коли я сумую, коли моє серце втомило страждать, почуй, бо тягар мій лежить за спиною, уста. Почуй, бо тягар мій лежить за спиною, уста пламеніють, не можуть мовчать. Почуй мене, Боже, бо славну порою ідучи проти вітру вночі і в боргу. Почуй, бо я часто болів душею, втомився я, Боже, нема сили ти. Ще раз усіма вами хочу сказати слава Богу! Слава Богу! Буду читати Боже Слово. Євангеліє Іоанна з 21 розділу, з 5 віршика. Ісус говорить їм: діти, чи є у вас яка їжа? Вони відповіли йому: немає. І ще читаю третя книга царів з 19 розділу, такі слова, з 5 віршика. І ліг, та й заснув під можжевеловим кущем. І ось ангел торкнувся і сказав йому: встань, їж. І поглянув Ілія, і ось біля голови його печена ліпьошка і кувшин води. Він поїв і напився, і знову
заснув. І повернувся ангел Господній другий раз, торкнувся його і сказав: «Встань, їж, бо далека дорога перед тобою». Брати і сестри, перше місце, яке я читав, це слова Ісуса Христа. Діти, чи є у вас яка їжа? Сестри, брати, ви всі добре знаєте, якщо нема їжі, то що наступає? Голод. Чи є у вас їжа? Наша Україна, люди добре пам'ятають, може інші держави не знають, а наша Україна добре знає, як переживали голод. Учні Ісуса Христа, вони з Христом голоду не переживали. Але ця подія, про яку я читав, це було після воскресіння Ісуса Христа. Петро сказав: «Я йду ловити рибу». Пішов, і інші сказали: «Ми теж йдемо». Цілу ніч нічого не зловили. Ви знаєте, голод забирає в людей совість, стид, думати людина вже тоді не може. І навіть, от мені прийшлось прочитати і розказували очевидці, які переносили голод, що навіть людоїди були, що людей їли, чуєте? Їли. Навіть у Слові Божому написано, що м'якосердні жінки їли своїх дітей. Це все робить голод. Якщо навіть духовний голод, то знаєте теж, сьогодні є багато буває навіть по церквах і по сім'ях, коли люди голодні навіть в церквах, то що вони роблять? Один одного їдять. Кусаються. Чому? Голодні. Якщо ситі, якщо візьміть вівці голодні, то куди вони йдуть? Вони йдуть десь шукають, на якісь пажиті, десь йдуть голодні. Якщо ситі, вони того не роблять. Чи є у вас яка їжа? Брати і сестри, цей останній час, наскільки сьогодні потрібна нам ось ця духовна їжа, я не кажу за фізичний хліб, він теж що для щоденного нашого життя потрібний хліб. Але сьогодні найбільше нам потрібний духовний хліб. Ілія прийшов, ви добре, хто читає Біблію, знаєте, як він тікав від нечестивої Єлізавелі. Найчасто один проповідник колись сказав, каже, тут просив собі смерті, а тут як та сказала, що зробить смерть, то втікав. Але він знав, як він хотів умирати, не від нечестивої тої жінки, язичниці помирати, ні, не від її рук. І ми бачимо, як Господь живим його взяв на небо. І він шукав Господа для того, щоб знайти, що він робив. Прийшов, ліг, плакав, стомився, заснув. Але ось збудив його ангел, каже: «Вставай, їж». Він побачив їжа, наївся, напився, потім знову заснув. І знову буде тягне: «Вставай, їж, бо дорога перед тобою». Він наївся 40 днів, 40 ночей, ішов до гори Божої Хорива. Що то за хліб, то є Боже благословіння. Сестри, брати, наскільки, щоб сьогодні нам іти далеко цією пустинею, щоб знайти Господа, нам потрібний сьогодні цей духовний хліб. Алілуя! Христос свого разу теж дивився на людей і каже: «Жаль мені народа, я не хочу відпустити, як неївшими, голодними не хоче». Сьогодні теж Господь не хоче відпустити тебе голодним, Він хоче нагодувати. Але якщо ми будемо шукати сьогодні його, він обов'язково принесе, він дасть. Чуєш, може ти спиш сьогодні, твій духовний стан, але він сьогодні буде: вставай, їж, чуєш, друже, вставай, їж. Цей духовний хліб. Я часто пригадую одного брата, який пережив тяжкий голод, і він розказував. Каже, коли тата забрали, а на шестеро діток лишилося, і каже, прийшли люди, так як ото історія каже, прийшли в формі, все в хаті обшукали, все, що було, забрали. Мама, каже, сховала під піччю корзину, кошика, каже, буряків. І то не столовий, а кормовий. Прийшли і те витягли, коли забрали ту останню надію, що мама сховала, і мама крепко стала плакати. Що ж я дам діткам? І каже, ми голодні хотіли їсти, і просили маму їсти, а мама казала: «Дітки, стаємо на коліна і будемо молитися, то ангел Божий принесе». Вона мала тверду надію на Господа. І каже, ми всі попадали на коліна, плакали, молилися.
і довго до пізньої ночі, і так голодні поснули. Каже, рано встали йти в школу, ми старші стали просити їсти, і тільки сказали їсти, мати крепко стала голосити, що дам, нема нічого. І знову сказала, дітки, будемо просити, то ангел Божий принесе. І каже, ми, старші пішли в школу, а мати з колін не піднімалась, просити не було куди до кого йти, бо ніде не було. І каже, коли ми прийшли і йшли з школи, ми старші домовились, не будемо просити їсти. Бо як скажемо, то мама крепко плаче, будемо терпіти, але не будемо просити. Прийшли, а мати каже, дітки, стаємо на коліна і молимося. І знову будемо просити у Господа, нема на кого покладати надію на нього. І ми, каже, стояли, плакали, знову молилися, просили, і знову голодна, голодний сон. Написано, голодному навіть сниться, що він їсть так, каже, заснули, а мама не спала. Вона стояла на колінах. І десь опівночі вона почула тихенький такий стук у вікно. Вона підійшла і запитала, хто там. А зовні голос сказав, відчиніть двері. Коли вона прийшла до дверей, відчинила, вона побачила, стояв якийсь незнайомець, і він із свого плеча опустив, каже, пів мішка муки. А мама скрикнула, ой, я не маю чим платити. А він каже, ніжно подивився і сказав, уже заплачено. Брати і сестри, заплачено, заплатив ціну Син Божий Ісус Христос. А сьогодні каже, їж, чуєш, даремно, їж, бери, даремно сьогодні Господь дає. Може ти голодний, може ти вистрадав багато, а він сьогодні, учні не знали, хто то стоїть далеко на березі цілу ніч, і сіткани нічого не зловили, даремно намерзлися, даремно цілу ніч вони бовталися в тій воді нічого, а тут чують голос, діти, чи є у вас, що їсти, немає. І він тоді каже, закидайте сітку праворуч човна, закинули повна риба, брати і сестри, праворуч, правильно, по писанню, праворуч, закидай сьогодні, і Боже благословіння прийме, він наповнить сьогодні. Алілуя! Слава Ісусу! Часто люди, буває, ходять і не бачать, що поруч біля них є Боже благословіння, є джерело. Свого часу, коли Агар заблудилася, син стомився, вже йти не може, пересох, вигубив все, обезсилений, впав. А вона відійшла, впала і почала плакати. Господи, не хочу бачити смерті сина. Вона стояла, плакала, і тут явився ангел, каже, ага, розколодязь, ось криниця набирай, брати, сестри, ось криниця сьогодні живої води, набирай її. Господь сьогодні дає своє благословіння, і тому я запрошую зараз усіх, до молитви, хто сидить, піднімемося і щиро звернемося, попросимо. Він сьогодні хоче свій духовний хліб, чуєш? Він уже приготував його на це служіння, а ми молимося, хай Бог благословить. Господь, поднимите взоры к небесам, поднимите руки опустевшие, дрожащие колени выпрямите, ибо пришел Царь Славы, дабы беседовать с тобою, дабы принести тебе укрепление, ибо люди настолько разбиты, настолько разочарованы, не другими ансуглой дешталми, но приходит время, когда обильное благословение о нем прольется, и те, которые ищут, те, которые его пьют день и ночь, они увидят избавление, рабаду стал перегломена, ныне сатана выступает великой ярости для того, чтобы разрушить жертвенники, забрать дух молитвы в народе. Но нет, есть те, которые сплощаются в одно целое, и они стоят перед алтаром день и ночь. И так церковь, она будет украшенная, она выйдет сильна, она будет у гименсу глормена в славе и в силе, и побачь гименсу перегламен, и увидят окружающие народы. И так, если тебя сегодня сатана загнал в тупик, посмотри на небо, аминь, протянута рука избавления. Если израненный, есть бальзам врачевания. Если ты упал и не можешь подняться, сегодня есть одежды переменные на месте сием. И Дух Божий зовет тебя на поля. Если ты не можешь чем-то заняться, посмотри сегодня. Нивы пожелтели, как румина санту гломят. Так мало есть тех спин, которые сгибаются на полях. А ты занят своими проблемами. Дух Божий зовет тебя припоясаться. Как нужен рост перерождения многим. Или Гурмина с
стал берег Лумина. Многие живут прошлым, многие остаются в младенчестве, в то время, как подается пища. И Дух Божий, Он сердце Минсу Гломен прилагает усилия на возраст, на совершенство внутренности человека. И так сегодня не нужно дремать, когда тревога. Не нужно, кроме Насталмина, искать лучших дорог. Выбори благословения там, где ты есть. Ибо Бог всемогущ, Ава Отче, ты должен исповедовать, что ты сын и дочка Царя Всевышнего. И если при слове исповедания в жизни твоей придут перемены, придет исцеление. Ибо когда настигают испытания, люди бросаются в разные отчаяния. Хватают ремена Сталмина других людей и ищут помощи. Хватайся за руки пронзенные. Подходи под рызыками на тесту Гламина, с которых истекает благословение. Ты еще не до крови сражался. Время освящения, время приготовления. И церковь будет взята от земли. И посему сатана ныне бросает все силы для того, чтобы разрушить семейные жертвенники. Откуда начинается благословение и сила? Решайте вопросы мирным путем. Склоняйте колени, аминь, к Робеду Сталмина. Не проводите времени впустую, не черпайте из других источников воды. Когда сегодня источник живой, он несет воду жизни. Набирайте мехи воды, кламену стал берег Ломина. И когда настигнет житейская пустыня, ты будешь иметь в мехах воды. Ты пройдешь кремины Гилфора Гламен. Не ходи миражами. То-то привиделось, что-то прислышалось. Ходи ведением от Духа Божьего. Аминь. И будешь благословен ты и наследие твое. Дворы твои, поля твои, Ава Отче. И ребами настал берег Ломина. Сколько сегодня стали жертвою, потому что нет ведения. Сколько сегодня мелют у жернова, потому что очи не были помазаны мазью. Разве я призвал тех людей, чтобы они мололи у жернова? Я призвал, чтобы принесли победу народу моему. И так сегодня как важно пересмотреть свое состояние, поправить светильник, идти на призыв неба. Аминь. Благословен Господь, ми дякуємо Тобі, Ісус, що Ти не змінився, алілуя. Ми дякуємо за Твою присутність, за голос Духа Святого, слава Тобі, що Ти сьогодні приніс свою їжу, Ти хочеш нагодувати, слава Тобі, Господь, допоможи нам спожити те, що Ти приготував, щоб ми сьогодні були здібні прийняти
Господи, Твою святу вістку в ім'я Ісуса Христа. Використай братів і сестер, наповни кожного Духом Святим, Господи. Хай благодать Твоя виллється і милість Твоя буде над народом Твоїм. Хвала Тобі, слава, прослався, Господи, і будь звеличений в цьому служінні, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Житейском море, будь победителем скорбей, и совесть чистую до зори постав на страже жизни всей. Не ослепляй себя удачей, перед грозой не отступай, и не проспи зари горячей, со всеми поле засевай. Не ослепляй себя удачей, перед грозой не отступай. И не проспи зари горячей, со всеми поле засевай. Распознавай людей лукавых, топчи не искренность и ложь, а лесть и сладкую отраву своим презрением уничтожь. Не ослепляй себя удачей, перед грозой не отступай. И не проспи зари горячей, со всеми поле засевай. Не ослепляй себя удачей, перед грозой не отступай. И не проспи зари горячей, со всеми поле засевай. За прямоту не на минуту, обиду не таи в груди, и бойся больше смерти лютой, чужое горе обойти. Не ослепляй себя удачей, перед грозой не отступай. И не проспи зари горячей, со всеми поле засевай. Перед грозой не отступай, и не проспи зари горячей, со всеми поле засевай. Скажем, слава Богу. Слава. Читаю Євангеліє від Матвія, 14 розділ, з 13 вірша. І услышав Ісус, удалився оттуда на лодке в пустинное место один. А народ, услышав о том, пошел за ним из городов пешком. И вышед Ісус увидел множество людей,
и жалился над ними и исцелил больных их. Когда же настал вечер, приступили к нему ученики его и сказали: «Место здесь пустынное, и время уже позднее. Отпусти народ, чтобы они пошли в селение и купили себе пищи». Но Иисус сказал им: «Не нужно им идти, вы дайте им есть». Они же говорят ему: «У нас здесь только 5 хлебов и 2 рыбы». Он сказал: «Принесите их мне сюда». И велел народу возлечь на траву, и, взяв 5 хлебов и 2 рыбы, возрев на небо, благословил и преломил, дал хлебы ученикам, а ученики народу. И ели все и насытились, и набрали оставшихся кусков 12 коробов полных, а евших было около 5000 человек, кроме женщин и детей. Слава Господу! Бог сьогодні дозволив нам бути на цьому місці для того, щоб прославити ім'я Його. Бог достойний слави. Йому належить хвала і подяка. І тому ми сьогодні є перед лицем Його. Читаючи Слово Боже, ось це місце Слово Боже, яке я зачитав, воно розказує нам про один епізод в житті Ісуса Христа і людей на той час. Коли він вийшов в пустиню, я задумувався над цим питанням, чому він пішов в пустиню і вивів за собою народ. Ви знаєте, щоб піти туди в пустиню, в пустинне місце, там, де немає поживи, невідомо, скільки часу треба йти туди за Христом в пустиню, але туди відважився йти народ, який шукав Господа. Фарисей туди не йшов. Він думав, для чого туди йти? Є храм, там поклоняються, там жертви. Для чого йти в пустиню? Законник, фарисей, той, хто хотів зловити Христа в якомусь слові, щоб уловити лестю чи через якесь лукавство, він не міг іти в пустиню. В пустиню пішов народ, який жаждав. Щоб рішитися йти в пустиню чи в пустинне місце, треба було задуматися над тим, а чи хватить мені поживи, щоб прийти туди і назад? Чи хватить мені здоров'я чи сили? Зі мною йдуть діти, зі мною йдуть жінки, чи я можу йти в пустиню? Але той народ, який йшов, він розумів, переді іде Христос. Слово Боже каже: вівці мої, вони чують мій голос і вони йдуть за мною. Навіть якщо пустинне місце, туди направити правився народ, тому що впереді йшов їхній пастир. Слава Господу! Ви знаєте, сьогодні буває так часто в житті людей, кажуть: чому ти туди пішов? Що направило тебе туди? Що тебе там тримає? Багато людей ставлять перед собою різні цілі. Один каже: я пішов, тому що я маю з того вигоду. Інший пішов: я думаю так. А третій каже по-іначому. Але тільки тоді ти підеш в пустиню, коли впереді будеш бачити Ісуса. Коли ти будеш розуміти, що Він пастир твій і проводить тебе, і дає тобі силу. А отче, народ не задумувався, їжі немає, а рядом діти, але вони розуміють, переді йде Ісус. Алілуя, амінь. Я пригадую момент із Слова Божого, коли 3 царі зібралися йти воювати проти Моава. І йшли пустинею Едома 7 днів. І коли вони йшли 7 днів, закінчилась вода. Не стало води, пустиня кругом. Жажда, а хто дасть їм воду? І один із царів каже: ах, созвав Господь 3 царей, щоб віддати в руку Моава. Кінець, життя наше на цьому закінчилось все. Ми воювати не зможемо, води немає. Хто дасть нам поміч? І вони наклоняються низько і йдуть, і кажуть: чи немає тут пророка Господнього? Кажуть: є, пророк Єлісей, який подавав воду на руки Ілії. І коли вони приходять до нього і кажуть: що нам робити, пустиня, нам виходу немає. А він каже: позовіть мені гусліста. І коли гусліст починає грати, рука Господня торкається Єлісея, і він каже: так говорить Господь, копайте на цій долині, рви за рвами, вітру не буде, дощу не буде, а ця долина наповниться водою. А отче, яке то благословіння, коли в ту долину, в ту пустиню прийшов Господь. Алілуя, амінь. Коли народ побачив силу Божу, від Едома потекла вода і наповнилася, і пили люди, і пив скот. І каже Господь: цього мало, я Моава віддам в руку вам.
вашу, алілуя, яке то благословіння. Сьогодні народ Божий, можливо, ти подібно до тих людей, не задумуючись, ідеш в пустиню, розумієш, що Господь іде впереді тебе. Можливо, люди, які розраховують на свої сили, розчитують, думають, як то далі йти, а чи зможу я пройти. Можливо, тут треба робити зупинку, вертатися назад. Так багато казали на Моїсея, каже, очі цих людей ти осліпив. А де вода, де молоко, де мед? Тут пустиня, немає нічого. Ставим старшого, йдем назад в Єгипет. Можливо, тебе такі думки посіщають, але пам'ятай, коли йде впереді Ісус, коли стовп облачний і огняний іде впереді народа, то шествие твоє буде благословенне, алілуя. То тоді рука Господня торкатись тебе буде, алілуя, амінь. Можливо, ти стомився в цій пустині, пам'ятай, Бог проведе. Армена гітала мене штаузен, алілуя. Силу він буде давати, а воотче, не надійся на людину, а є сила у Господа. Раміна глаудаш, алілуя. 5 хлібів дано народу, а воотче, 5 ран Сина Божого, алілуя, даби ти сьогодні підійшов під поток крові Його і отримав силу благословіння. Алілуя, амінь, ми встаємо і молимося, Come on.
ожидает пустыня, ремене глаудеш, Ава Отче. А ты смотришь на свои силы и говоришь: Господи, как я устою и как мне пройти? Ремене гид фарандес, Ава Отче. Но так говорит Дух Святый: приди ко мне таков, как есть. Рамине глаудеш, Ава Отче. Я возьму ношу твою, рамине глаудеш, и дам силы тебе пройти, народ мой. Рамине чадос, Ава Отче. Ибо у меня милость для души твоей. Так говорит Дух Святой. Аминь. Хвала тобі, наш Бог святий, достойний ти слави, Ава Отче. Тобі належить подяка, алілуя, Дух Божий. Я дякую тобі, Господь, що ти той, який не оставляєш народ свій, Ава Отче. Благодать і милость твоя супроводжує його, Ава Отче. І тому ми є сьогодні на цьому місці, алілуя. Ти провадиш і укріпляєш. І я прошу тебе, благослови надалі і проведи. І це служіння ми поручаємо твої руки. Тобі слава по віки. Амінь. Понесу я від Христа по землі в усі місця. Хай за мене ангел скаже Господу, що у слід я за Христом іду. Скільки душ блукає у гріхах і тьмі, скільки сліз гарячих пролито людьми, де недуги мучать душу, де печаль, розказать там хочу про Христа. Понесу я від Христа по землі в усі місця. Хай за мене ангел скаже Господу, що у світ я за Христом іду. Дітей молитись не хочуть учить, там, де зло і п'янство, темнота, ума, про Христа звістити хочу там. Понесу я від Христа по землі в усі місця. Хай за мене ангел скаже Господь, що у слід я за Христом іду. Понесу я від Христа. Аллилуйя! Это первое слово в 112-м псалме. Я хочу зачитать весь этот псалм для нас. Написаны такие слова. Хвалите, рабы Господни!
Хвалите имя Господне. Да будет имя Господне благословенно отныне и вовек. От восхода солнца до запада да будет прославляемо имя Господне. Высок над всеми народами Господь, над небесами слава Его. Кто, как Господь Бог наш, который, обитая на высоте, преклоняется, чтобы презирать на небо и на землю, из праха поднимает бедного, из брения возвышает нищего, чтобы посадить его с князьями народа его, неплодную вселяет в дом матерью, радующейся о детях. Аллилуйя! Слава нашему Господу! Я так себе рассуждаю. Давид начинает этот псалом таким прекрасным словом «Аллилуйя». Я не знаю, у кого как, я думаю, у братьев-проповедников так есть, когда, может, ночью спать ложатся или на молитву становятся. Идет слово от Господа, идет рассуждение. Это первым, что делают, если есть под рукой блокнот, ручка, быстренько записать то, что говорил Господь. Бывает ночью Господь в мое сердце ложит слово. Я знаю один такой способ, чтобы не забыть то, что он говорит. Нету блокнота, я бужу свою жену и говорю, слушай. И передаю ей то, и потом на утро я встаю, я знаю, что мне говорил Господь. Я думаю, когда, может быть, Давид молился, или, может, на ночном ложе Бог ему давал откровение. Тут третьим стихом написано, что вся земля от запада, от востока солнца, восхода и до запада, она полна славы Его. На то время о Господе знали немногие люди. На то время знал Израиль, знал Египет. Многие народы окрестные знали, но люди по всей земле не знали. Когда Бог говорил Давиду эти слова, может быть, он ему в видении показывал будущее. Может быть, Давид видел вот эти собрания, которые сегодня есть на всей земле. Может, он видел взбуш. Может, он видел бущу, где там наркоманы беззубые славят Господа. Давид видел, как Бог поднимает из праха, как он берет из брения и посаждает с князьями народа своего. И когда Давид это все видел, когда он видел, когда Бог неплодную вселяет в дом матерью, радующуюся о детях. Единственное слово, первое слово, которое он записал. Аллилуйя! Аллилуйя! Я как раз тот человек, которого поднял Господь из праха. Взял из брения. Я до 20 лет употреблял наркотики. В 20 лет я приехал в центр реабилитации, в город Бучи. Я не приехал туда, чтобы найти себе спасение своей души или еще что-то, стать верующим. Мне надо было просто убежать из моего города. И когда я приехал туда, мне братья засвидетельствовали о Христе, все разошлись. Я лег на кровать. И в этот момент я начал рассуждать о своей жизни. И когда я рассуждал, вдруг передо мною, я четко ощутил присутствие. Я четко понимал, что это никто иной, как Божий Сын Иисус Христос. Аллилуйя! Мне бывает задают вопрос, а как, вот вы говорите, что встретил Господа, встретил Иисуса. Как это происходит? Как надо этого искать? Когда ты об этом знаешь? Я говорю, когда Он приходит, там становится все ясно. Ты четко понимаешь, что это никто иной, как только наш Господь Иисус Христос. Потому что в Его присутствии, когда Он пришел ко мне, там на той кровати, я видел всю свою жизнь. Я видел все свои грехи. Я видел слезы людей. Я видел слезы матери, которая плакала за меня. Из моих уст, из моих глаз текли слезы. А из моих уст говорили только одно слово. Господи, прости меня. Я больше никогда не притронусь к иголке. Слава нашему Господу. И вы знаете, кто как Господь преклоняется, чтобы презирать на небо и землю. Какой человек, какой большой начальник, но наш Господь, который обитает на высоте, которого слава превыше небес, Он преклоняется, и сегодня Он преклонился на это место. Аллилуйя! Он преклонился ко мне на той кровати. Он сегодня преклонился к тебе. Он знает твою проблему, он знает твою нужду.
Вы знаете, меня Бог очень сильно благословил. Он тот же день меня освободил, и когда я утром проснулся, для многих это будет, ну, что-то сложное, но кто знает, что для человека, который употреблял наркотики, без наркотика спать, это, ну, это нереально, это невозможно. Когда за меня братья помолились вечером, 5 утра я проснулся, проспал целую ночь. Я понял, что Бог живой. И это мог сделать только Он один и больше никто. Вы знаете, я, возле меня лежала Библия, 5 часов утра. Я взял ее и начал читать, искать о том Господе, который преклонился ко мне в тот день. Слава Иисусу! Вы знаете, Бог меня очень сильно благословил. И все так хорошо шло. Бог крестил Духом Святым, заключил завет с Господом. Еще через несколько лет братья рукоположили на служение. Потом Бог дал прекрасную жену. И вы знаете, казалось бы, все будет хорошо, все будет гладко. Но Господь с нами, все так хорошо. Вы знаете, моя жена забеременела. Это радость, это благословение, когда мы пошли в больницу. Ей сделали УЗИ, сказали, ребенок твой в очень плачевном состоянии, у него энцефалит здесь на голове, то есть здесь нету абсолютно на черепной коробке, там дырка. Еще другие проблемы. Они предлагают, вам надо прервать беременность. Мы говорим, нет, у нас есть живой Бог. Мы не станем этого делать. Вы знаете, проходило время, я сразу оттуда поехал, взял свою жену, взял братья, говорю, поехали там в собрание. Вопросим Господа, я еду, я молюсь, плачу перед Господом, говорю, Господь, я знаю, читая из Писания, что Ты ни одного человека не отпустил, чтобы не ответить на его нужду. Каждый, кто приходил к Тебе с какой бы ни было нуждой, Ты всегда отвечал, Ты всегда являл свою славу, даже тот человек, ребенок был мертвый у вдовы, но Ты сжалился, и Ты отдал вдове ее сына уже живым, слава нашему Господу. Вы знаете, когда мы приехали в то собрание, начали молиться, и Бог говорит, что у тебя сражение, сражайся до конца, а я буду учить тебя. Вы знаете, эти слова так меня убедили, я так был уверен, что Господь выйдет навстречу. Врачи начали приезжать, давайте быстрее что-то решайте, ну, надо что-то делать. Если вы нам не верите, это уже была 27-я неделя. Давайте прерывайте беременность, если не верите, вот вам направление, едьте в областную больницу. Вы знаете, когда мы приехали туда, зашли с женой, ее положили, я тоже зашел в кабинет, и врач начал там смотреть, и когда он смотрел на диагноз, который давали предварительно врачи, он говорит, а почему она написала, что здесь энцефалит? И она поставила знак вопроса. Да здесь не только это, здесь еще и то, здесь еще и то, здесь еще и то. И вы знаете, когда я слушал все это, я очень сильно переживал за жену. Я очень сильно переживал, ну что ей сейчас там, она лежа на кровати, когда она все это слышит. Вы знаете, мне стало так плохо. Я просто начал терять сознание. У меня такого никогда не было. Я просто начал съезжать по стенке. И я понимал, что я сейчас там здесь упаду. Я посмотрел, врач посмотрела, развернулась, и она смотрит на меня. И ждет. Она ничего не подбежала, не поддержала меня. Я понимаю, что она смотрит и ждет, когда же я уже упаду. Когда я уже буду плакать, когда я уже буду в отчаянии, может, биться. Я понимаю, что в ее глазах на меня смотрела вся преисподня, которая уже ждала, когда Божье дитя, оно будет повержено на землю. Вы знаете, у меня не было силы, у меня не было даже силы, чтобы воззвать Господу. Я присел там на корточки, я понимал, что сейчас она смотрит на меня. Единственное, что я мог сделать, это внутри себя. Говорит только одно имя. Иисус. Иисус. Иисус, я не открывал своих уст. Но я почувствовал, как Божий Дух, Он наполнил меня. Я встал тогда, я смотрел на ее глаза, она от удивления. Говорит, сейчас мы напишем, жена моя встала. Я смотрел на ее реакцию, как она реагировала. Она говорит, сейчас мы вам напишем направление. Мы говорим, нет, не надо нам ничего писать. Но вы знаете, когда пришло время рожать, я был на смене, дежурил, моя жена рожала в роддоме в этот момент. Она звонит и говорит, Сережа, я родила, сын действительно очень больной, в очень плачевном состоянии. Сейчас он лежит возле меня и хрипит. У него был спокойный голос. Вы знаете, ребенок прожил только один час. Он умер. На следующий день, сменившись со смены, я пришел ко мне, меня подозвала врач. Говорит, заходите к нам, мы вам покажем вашего ребенка. Она принесла, действительно его тело было обезображено полностью. Она, смотря на меня, так сказала такую фразу.
надо врачам верить. Я ей сказал, нашей руки в его смерти не было. Нашей руки в его смерти не было. Вы знаете, это действительно была борьба. Я помню, пришло немножко еще времени, моя жена снова забеременела. Что сейчас будет там? Ну, какое состояние у ребенка? Я приехал сюда в Сбуш. Я помню, здесь брат из Америки приезжал, он проповедовал и свидетельствовал, как Бог мертвого ребенка воскресил в утробе матери. Он говорил, как Бог сделал так, что в 10 парах из 10 были дети на следующий год. Вы знаете, я тогда молился Господу. Я написал записку сюда братьям, сказал, братья, моя жена беременная. В прошлом году ребенок умер. Помолитесь за ребенка и за мою жену. Вы знаете, сегодня моему ребенку почти 3 года. Слава нашему Господу. Я благодарю Бога. Я когда бывает его зову, говорю, Андрюша, иди, идем помолимся. Он еще не совсем понимает, говорит, не буду молиться. Я говорю, иди сюда, завожу его в комнату. Говорю, ты знаешь, все, что мы имеем, это нам дал Господь. Говорю, Андрюша, молись Господу, будь верный Господу. Он смотрит на меня с умными глазами, кивая головой. Я помню, в служении нашем мы благословляли, брат Илья, пастор наш, всех братьев позвал, говорит, давайте будем благословлять народ. И мы стали, мы начали благословлять народ. Я начал плакать, думаю, кто я такой? Меня Бог поднял из праха. Меня Бог поднял из бремени. А я сейчас стою и благословляю Божий народ. И у меня была такая одна нужда, только одна молитва. Господи, сделай так, чтобы и мой сын, он благословлял Твой народ, стоя здесь. Господи, благослови. Братья и сестры, псалом начинается, аллилуйя. Псалом начинается, аллилуйя. Рабы Господни, славьте имя Господне. Кто как Господь? Кто как Господь еще преклоняется? Кто как Господь сегодня преклонился сюда, на это место? Может, сюда приехал какой-то депутат или еще кто-то? Может быть. Но самое главное, что на это место склонился сам Господь Иисус Христос. Он взирает сегодня на тебя. Он видит твою нужду. Он видит твои страдания. Он видит твои слезы. Он склонился, чтобы помогать, чтобы поднимать, чтобы исцелять, чтобы мать, которая не имеет детей, она вселялась в дом с радостью о детях своих. Аллилуйя! Да благословит Господь. Я иду по земле злобным ветром коним, мимо люди куда-то спешат. Среди них я иду, как пустыня один, и усталые ноги горят. Видит твой Господь, сердце так устало, верить и любить среди слабо. Но свой слез я вижу опять. Если я упаду, то, наверное, мне не подняться и больше не встать. Видит мой Господь, сердце так устало. Love, mama.
души в береги, к вечным берегам, ждущим. Ночною порой не пройдешь мимо скорби моей. Ты мне руку подашь, поведешь за собой мимо бури палящих огней. Намного сильней, и над гибнущим миром свободно взлечу, о, услышу крик и я молю. Как луна,
светлая, как солнце. Прекрасная, возлюбленная, выйди и дай услышать сладко голос твой. Купил тебя ценою своей крови, и знамя мое над тобой. Любовь, невеста моя, возлюбил я тебя. Любовью вечной пленила ты сердце мое. Приду я за тобою в славе небес. Возьму я тебя в страну чудес. Суламита, невеста Христа, чистая, прекрасная невеста царя. Суламита, прекрасная, возлюбленная, выйди и дай услышать сладок голос твой. Купил тебя ценою своей крови, и знамя мое над тобой. Дуже багато маємо свідоцтва. Тут один брат розкаже, що зробив з ним Бог. Слава Богу! Слава. По милості живого і святого Бога ми є на цьому місці. Аллилуйя! Я вспоминаю место Писания. Сегодня брат говорил за Илию, когда он спал у потока, и Бог, ангел приходил и будил его, и говорил: «Ешь, пей, ибо дальняя дорога перед тобою». И шел Илия 40 дней, 40 ночей на ту гору, и когда пришел на то место, и написано, что Бог там заговорил с ним. И задал ему вопрос: Илия, чему ты здесь? И отвечает Илия: возревновал я о Господе Боге Саваофе. Жертвенники твои разрушили, пророков поубивали, остался я один, и моей души ищут. Братья, сестры, я бы сегодня хотел задать вопрос: Илия, чему ты здесь? Что сегодня привело тебя на это место? И для чего твои ноги пришли сюда? Господи, я сегодня пришел и пришла на это место для того, чтобы получить твое благословение. Я сегодня пришел на это место, потому что у меня есть нужда перед тобою. Я сегодня потому, что истомился и устал на этой дороге, и пришел на это место, дабы получить силу вид Господа. Аллилуйя! Может быть, сегодня ты на этом месте, як-то Анна вопияла в храме Божьем, что не могла уже говорить устами, а что-то лепетала, и священник ее не понял, то знай. На этом месте, Романа Глаудис, тебе поруч тебя стоит той, который знает боль души твоей, а воочи. Романа Лободачала, который видал сына своего единородного за тебя, Ава Отче. И сегодня протянут скипетр милости до тебе, дабы сегодня ты получил благодать. Аллилуйя! Дабы сегодня с этого места ты пошла и пошел обновленная и обновленный, и славил Господа. Сегодня он приготовил для тебя нечто, Ава Отче. Арбадалабадачала, кремена лабедегейс, але тебе потрібно сьогодні подойти до ног Ісуса. Ава Отче, тебе потрібно сьогодні склонитися перед Його святим лицем. Ава Отче, і сказати: Господи, я є ніхто, я є нічто перед тобою, але ти є сильний Бог. Амінь, Ава Отче, алілуя. Але ти так смиришся перед Ним, але ти так виклонишся перед Його святим лицем, ти увидиш царя слави. Алілуя, алілуя. 8 лет назад я преклонил своє колено і своє гордое серце перед Ісусом, і я увидел царя слави. Алілуя. Ава Отче, я был падшим грешником, я был падшим всякого грешника, но Бог поднял меня, аллилуйя Иисусу.
Я сегодня буду говорить о милости Божьей. Я сегодня буду говорить до тех, у кого чьи родители верующие, а их дети неверующие. Хава Отче, 17 лет я уже первый раз в жизни взял в свои руки шприц и укололся. И так с 17 лет до 27 лет я строил свою жизнь в наркотиках. Я строил ее в беззакониях, в грабежах, в разбоях. Я строил ее. Я встал тогда, я, знаете, сегодня вспоминаю той момент, когда я стоял перед своим отцом и говорил, я не хочу быть таким. Мои ноги ступили на скользкий путь. И дьявол, знаете, взял меня в свои руки и начал играть мной, как марионеткой. Но я потерял в своей жизни все. В 2000 году я уже был высохший, были одни кости и кожа. От меня отворачивались люди. Я не знал, куда идти. У меня сатана украл последнюю надежду на Бога. Я не верил, что Бог поможет мне. Я пришел очередной раз в больницу и встал перед врачами, собрался консилиум. И я плакал перед ними и говорил, помогите мне. Я знаю, что если вы вылечите плоть мою, внутренность моя, она всегда будет хотеть укола. Но я буду терпеть, я не буду колоться. Они провели со мной собеседование, я сдал все анализы. И они вызвали меня и сказали, Андрей, извини, мы не можем взять тебя на лечение, потому что ты конченый уже. У тебя ВИЧ-инфекция, и жизнь твоя уже заканчивается. Я вышел из больницы, по моим щекам текли слезы. Со мной был мой товарищ, тоже наркоман, и он спросил меня, что ты будешь делать дальше. Я сказал, я буду колоться и ждать того дня, когда моя жизнь прервется на этой земле. Но моя мать и мой отец, они не думали так, а воотче. Они преклоняли свои колена, и в пустах и молитвах они вопрошали небо и просили Бога о милости. Я буду сегодня коротко говорить, потому что те годы Бог много являл милостей. Меня ангел Божий высаживал с автобуса, когда я ехал на наркоточку за покупкой наркотиков. Остановился автобус на остановке. Я стоял около дверей, и люди выходили. И одно мгновение, и мои ноги стоят на земле. Закрылись двери, и автобус уехал. Я не понимал, что произошло. Ай, думаю, на этой остановке тоже я наркотики пойду куплю. И когда на завтра телевидение, радиопередачи передают, что на ту наркоточку, куда ехал, туда завезли отравленный героин. И все наркоманы, которые покупали там наркотики, они у них всех летальный исход, они поумирали. Я не понимал тогда, что Бог меня хранит. Я думал, мне повезло очередной раз. Мои друзья, они умирали на моих руках, они на моих глазах теряли рассудок, становились безумными. И я смотрел и был в ужасе, думаю, следующим буду я, а следующим был другой. На него смотрю, думаю, наверное, после него буду я умирать. И умирал другой, братья, сестры, а Бог миловал меня по молитве отца и матери. Аллилуйя Иисусу! Сегодня я держу Библию, которую подарил мне отец. Когда я еще был наркоманом, ему Бог открыл, что его дни жизни на этой земле исчислены. И Бог говорит, я забираю тебя в мои обители. Я прихожу, это был 97 год. Я прихожу домой под воздействием наркотиков и захожу в комнату свою. И заходит следом за мной отец мой. В руках держит эту Библию и говорит, сын мой, мне нечего тебе оставить. У меня нету богатства, у меня нету серебра и золота, но у меня есть неисследимое богатство, твое Слово Божие, твое Библия. И я тебе ее сегодня дарю. Ты будешь жить по ней и войдешь в вечное небо. Аллилуйя. Я взял ее, посмотрел на нее, она была новая.
Я говорю, красивая, но она мне не нужна. На, забери ее назад. Он взял ее из моих рук, по щекам тизгут слезы. И говорит, запомни, сегодня не нужна она тебе. Она настанет момент, когда ты ее возьмешь в свои руки. Ты будешь жить по ней. Ты будешь читать в ее и будешь проповедовать по ней. Аллилуйя! Прошло еще 4 года, и я преклонил свои колена. Это было 23 марта 2001 год, когда я пришел на собрание, и в конце собрания преклонил свои колена. Я не молился, а я просто кричал: «Бог, если ты есть, если ты есть той, которого проповедовали в этом собрании, если ты живой, если ты реальный, помоги мне, конченному наркоману, помоги мне». Я не видел его своими очами, но внутренность моя ощутила, как он подошел и встал около меня. Аллилуйя! А я стою на коленях и ощущаю, как святая рука ложится на голову мою, Ава Отче, и помазание Духа Святого пошло по мне. И вот проходит по голове, и голова становится ясною и чистою. Проходит до подошвы ног, и я стал свободным. Аллилуйя! Я на колено стал наркоманом, але с колен я стал свободным в Иисусе. Аллилуйя! Внутри нема пустоты, ведь твою внутри любовь, но любовь не земная. Эту любовь не дает человек, але эту любовь дает небо. Аллилуйя! Аллилуйя! Может быть, ты сегодня мать, может быть, ты сегодня отец стоишь на этом месте, а в этом собрании нема детей твоих. Ава Отче, але Бог дал тебе потаенную комнату в доме твоем. Романа Лободачана, ты можешь заходить туда, ты можешь закрывать за собою дверь и преклонять свои колено и взывать до Бога, а он не отвечающий. Ава Отче, я помню, коли я покаялся и приехал до дому уже отсюда, с Украины, и мама моя говорит: «Сядь, я расскажу несколько моментов, молилась, когда за тебя». А я помню те моменты, когда она молилась за меня, братья, сестры. Я помню, как я мог прийти в 3 часа ночи и в 4 часа ночи до дому. И мне надо было в свою комнату проходить мимо комнаты мамы. И знаете, моя голова невольно поворачивалась туда. Я смотрю, стоит кровать. Она пустая. А смотрю, бля кровати стоит мама моя, на коленях с поднятыми руками. Господи, помилуй сына моего. Господи, сохрани его. Даруй ему покаяние, Господь. Ава Отче, и одного раза, говорит, стою, молюсь в комнате своей. Приходит сатана туда и говорит: «Не молись за него. Он обреченный. Он не принадлежит тебе. Он не принадлежит Богу, он принадлежит мне, он будет погибели со мною, братья, сестры». Она говорит, что я посмотрела на него и говорю: «Именем Иисуса я запрещаю тебе, сатана, говорить такое. И прежде, нежели ты уйдешь с этой комнаты, я нечто скажу тебе». И говорит, говорю ему: «Слушай, дьявол, сегодня я своего сына Андрея посвящаю Иисусу. И я на него призываю кровь Христа. С этого момента он не принадлежит тебе. Он принадлежит Иисусу». Аллилуйя! Ава Отче, прошло еще время, и Бог спас меня крепкою и могучей рукою. Аллилуйя! Аллилуйя! Врачи говорили: «У тебя не будет семьи никогда, у тебя ВИЧ-инфекция, она на грани перехода в СПИД, и ты умрешь». Братья и сестры, жив Господь, жива душа моя! Аллилуйя! Этими словами в молитве дочка моя старшая говорит: «Жив Господь, и я жива! Аллилуйя! Бог дал мне семью, у меня 3 детей, у меня скоро будет 4 дитя, яке дарует мне Господь! Аллилуйя!
А отче, я 7 лет, 8 год уже на Украине живу и несу служение среди наркоманов, среди алкоголиков, среди бомжей. На Млинищине есть такое село Смордва, там находится центр реабилитации, и там Господь спасает обреченных. Аллилуйя! Я бы хотел сейчас вместе с вами помолиться на этом месте. А отче, я бы хотел молиться с тобой, мать. Я бы хотел молиться с тобой, отец, на этом месте за твоих детей, а отче. Может быть, сатана не раз тебе говорил, все безнадежно, все пропадет, все пропало. Нет, я надежда в Иисусе. Аллилуйя, аминь. Скаламараудис. А отче, у кого я неверующие дети, поднимите руки свои. Рабадалабадачала, твою руку видит небо. Скарамараудис, придет видповедь. А отче, ибо отвечающий наклонил ухо к тебе. Раменалабадалабадага, посвяти сына Богу. Посвяти дочь свою Иисусу. А отче, молимось. Рабадалабадалабадагайс. Истараманалабадачала, рубидаглаудис. А отче, скарамараудис, кровь завета. Рабадалабадалабадага, сила неба. Раменалабадаглаудис. А отче, ты видишь матерей и отцов. Раменагис парабадалабадачала, аллилуйя. Ты видишь детей их. Рабадалабадалабадагайс. А отче, во имя Иисуса. Раменагаудис. А их дети будут твоими детьми. А отче, Раменагаудис. Аллилуйя. Аллилуйя. Бо ты не наш Бог. Раменагаудис. А вера укрепляется. Раменагаудис. Истараманалабадачала. Кровь завета! Кровь завета! Аллилуйя! Аллилуйя! Кровь завета! Кровь завета! Скарамараудис! Арфарабадалабадачала! Аллилуйя! Аллилуйя! Абоше! Кременарабенегейс! Истараманалабадачала! Аллилуйя! Аллилуйя! А отче! Аллилуйя! Аллилуйя! Рабадалабадачала! Скипетр милости, а отче! Хай буде явлено месте сьом Ременегейс! Аллилуйя! Рабадалабадачала! Истарамана Ременегейс! Аллилуйя! Свят Господь! Свят Господь, аллилуйя, святые небеса, аллилуйя, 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 армина гей, аллилуйя, верно обетование, рамана лабадачала, ирпада лабадагей, а я и дом мой будем служить Господу, аминь, рамана гей, а отче, рамана лабадачала, рамана сила, сила, сила и власть Раменагейс. Арпадала Бадачала. А отче, лейса, лейса. И Рабадала Бадагейс, Тарабада, сила Духа Святого. А отче, Арманала Бадачала. Аллилуйя. А отче, Испарабадала Бадачала. Если
Если волны жизни бьют ладью твою и несет ее туда на милину к ламану скербили глормена, то ныне Дух Святой обращается к душе твоей, дабы ты разгрузился полностью, ибо многие идут под бременем греховности и хотят благословения. Как нужно освободить внутренность свою, как важно выгрузить этот трус хремен сурбили гламена, дабы душа твоя ощутила близость и прикосновение. Двери должно открыть из внутренности твоей, ибо сколько проходит муж веры и нежно стучит к сердцу твоему, а оно заперто, но ныне еще подается слово, есть остановка в жизни твоей, дабы ты приобрел спасение, ибо есть те люди, которые распоясаны, и этот ветер мира сего развивает полы и показывает наготу окружающим. Пришел Иисус, принес одежды спасения, и ты можешь взять их, аминь, к роману стербили гламена. А если стерли сермины гинсалмена слова, которые написаны на крыжалях сердца твоего, то ныне Дух Святой хочет обновить и показать тебе силу Голгофы и ран кремина сталмена. Не останавливайся, аминь, кремиды гинсу гламен, как много бежали и было кремиды сталмена, видно цель, но сегодня сатана поставил перегороды, построил пороги в жизни и показало безвыходные положения. И вот слово ныне проливается, две струи проходит по внутренности человеческой, дабы усовершенствовался внутренний человек, дабы показать тебе светлое будущее. Нет, не всегда во мраке, не всегда тучи сгущаются над головою. Бывают радостные дни, дни торжества и веселья, когда небо преклоняется низко, аминь, и отцовская рука торкается струн души твоей, орбита скеберлайду столмена. И так не стони, как пленник, не стони, как раб греха, ибо пришел тот, кто взял бремя и греховность на себя, кто понес недуги, кто показал в сельми на глайду сталмена вселенную, что он всемогущ, аминь, и преклоняются колени, ибо идет Дух Святой по изгородям, идет последний призыв, идут последние молитвы, и для язычников солнце на закате, и вот взойдет солнце для Израиля. И так немедли сегодня проверь, есть ли ты в ковчеге Господнем, а если нет, есть сегодня решение, есть выбор для души твоей. Не уйди, кломина, стал берег рамина, ибо впереди пустыня, кромины и ступрей душтами, испытай себя, верили ли ты, ибо идет грядущий, аминь, найдет ли веру на земле, не название, вера Божья, действующая в чудесах и знамениях, и пронесуся, и прославлюся, аминь, к роману Сибирегел Дугларменда. И так сегодня подается хлеб, ешь дальний путь, кремины гел фарагламена, но есть люди на месте сием, где подведена черта кламена гесту гламена. И так бери запас, ибо будет время, когда будешь питаться и жить этим словом, которое сегодня подается. Аминь. Аллилуйя тебе, Господь, шалома чина, карфанабанабана чалакненелеге. Аллилуйя тебе, Амоше. Аллилуйя тебе, сильный Бог. Аллилуйя, аллилуйя. Небеде, небеде, гейски, сарабана, набана чала, Амоше. Ибо дано время приготовить
Самінь крибілігітту голова достал мене. І буду говорити з священниками, я буду говорити з левітами, я буду говорити з посудинами дома Господня за небрежність, за впущене время. І борегу мене стал берегло мене. Сколько сьогодні топчуться люди на одному місці, сколько сьогодні істоптаних пожитей, і скаламучені істочники, і многие іщуть істомлені з ношами, і йдуть із стану в стан, кроме ноги ступрой мене штагу, в то время, як люди строять висоти, як домен сурберегіл тормена, томлящися, скорбящия, ідуть коби по доман сурберегла мен, щоби подойти под ті руки священников, щоби була снята проказа, ні регімен сурберегла мене, ні вчора, ні сьогодні, кламіне гісту гломен, і ні завтра, обстоятельства не міняються, но регімен сурберегла мен, взяли направлення, і йдуть в своєм направлення, но не громіна стал берегла мен, настолько прийду і заговорю, що многі ахнуть і розведуть руками, і так пройду з висоти до низі, на мінь кроведу сам до гламена, о, не мірі германи стамінь, люди мерять мерками своїми, но вопрос, хто буде первим кумина гесту гламена, то буде поставлен на веса правосуддя, амінь, легон тарбаду сибіри глормен, дело служения, дело ответственности за жизни людей, ибо не кроме настал берег рамена, не будьте повивальными бабками, а во отче, ремен сурберегла мен, нужна душепопечительская работа над душами, ибо рождаются младенцы и оставляются беспризорно. Идет Изавель и побивает комерегин сарбарегламена, коммерчество, пути профессионалы, кломенуги сиберегал фарегламен, каким берегам причали те клобеду сиберегламен, о, нет румансу гламена, нужно ведение Духа Божьего, нужно помазание крамины гесту гламен, не хромайте! К жарменту скиберлайду стал мена, как нужна сила народу моему, что это за оседлали хромящих коней, куда это собрались, на какую брань кремина устомина гелту главен, и ныне Дух Святой обращает внимание кремини и ступрейду штаме на бедность и нищету, но нужно обогатиться у алтаря Господня. Аминь. Тебе, Ава Отче, аллилуйя Тебе, Небеде Гейс, аллилуйя, аллилуйя Тебе, Ава Отче, чтобы вас любить Твое Отце, аллилуйя, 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 чтобы кровь решила, оно стало твердо, Ава Отче, Ава Отче, укрепи наследие Твое, и утверди силою Твоею, и благодатью, Ава Отче. Скарамараудис, ребенадададачана, ребенадададакейс, Ава Отче, ай сила Твоя укрепляет, аллилуйя, ай благодать Твоя наполняет, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя Тебе! Мы славим Тебя! Мы превозносим имя Твое, аллилуйя! Бо Ты Бог наш! Бо Ты сила наша! Бо Ты скала наша! Ты спасение наше! Аллилуйя Тебе! Благослови народ Твой, Ава Отче! Благослови, Господь! Те нужды, Отец Небесный! Спасай, Господь! Во имя Иисуса благословите служение надалее. Аминь. Аминь.
Свирепствует яростно, люди страхи от ужаса, ожидая конца. Но для нас словом истины Бог давно открыл истину, Он кричит роднеистово, наша цель нам ясна. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно, побеждай ложь истиной, церкви опустошай, шествуй ты воинственно, цепи разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай. Смотри же вокруг себя, не ждут своего жнеца. Каждый голос ты подними, правде путь укажи. Столько много еще труда, мы почти у заката дня. Подвязайся, брат и сестра, уже вечность видна. Церковь Божья, ты всегда служи Богу искренно, побеждай ложь истиной, царство тьме опустошай, шествуй ты воинственно, цепи распада разрывай, людям ко Спасителю путь прямой указывай. Бачу, що ви всі мали крепку віру на дощ. Їхали з вірою, що буде дощ, і всі зонтики брали, так? Ну, чого просили? Чуєте? Дорогі брати і сестри, скажемо слава нашому Господу. Я чув, як брат свідчив сперед мене, що за нього мама молилася. Слава Богу. Але я ріс в такій сім'ї, що я не чув, щоб за мене мама молилася, тому що не чув. Але прийшов час, коли я коротко буду розказувати, я закінчив армію і женився, і попав у таку сім'ю хорошу, і вони посіщали церкву католицьку. І я з ними почав ходити туди і служити Богу.
там. І скоро я там завоював авторитет священниками. Ми в нашому районі десь основали около 11, може й більше, церков. Ми ходили, збирали, купували поміщення, робили церкви. І одного разу построїли в нашому селі монастир, дом престарілих. І одного разу говорить священник, треба йти в сусіднє село. Там немає ще наших. Знаєте, каже, там продавалася хата, я жив на квартирі, і він сказав, давай купимо хату, і ти там будеш жити, і зробимо громаду. Знаєте, я був на тому місці, купили ми клуб, коли воно було там церква католицька, а потім клуб. І ми викупили його, і почали робити, зробили церкву. Появилася громада, і ми служили там, як розуміли, Господу. Приклягали свої коліна, склонялися своїм чолом до потолка, до помоста, до підлоги. І знаєте, ніякої відповіді не було. І прийшов час, я пішов на роботу, хороша робота. Там в нас, в горах, в лісі, я робив, де й сьогодні працюю. Знаєте, і було багато грошей, зароблялося. Друзі появилися, одно, друге, третє. І я от коли себе помню, я себе помню з сигаретою в руках. Я курив, випивав, а потім ще більше почав випивати. Я так коротко буду говорити. Знаєте, і сатана завладів, в сім'ї безпорядок. Появилося беззаконня. Я став жорстокий. Я робив всякі темні діла. Я мог ходити з оружієм куди-небудь. Я мог взяти ножі, пійти по селові. Я в любий бар заходив, вже казали, прийшов. Знаєте, тому що приступив лукавий. Було час, коли я йшов із сусіднього села з роботи і ставав прямо на вулиці на коліна і просив, Господи, я вже так не можу жити. Ти є живий, ти зроби щось для мене, щоб я могся освободити від того рабства гріха. Був час, коли я ставав перед священниками, вони з возложенням рук молилися троє, нічого не помагало. Молилися п'ятеро, нічого не помагало. Тинь, два, три, і от далі ж таке саме. Жінка уходила з дому до матері своєї, потім верталася, і так життя продовжалося. Двоє дітей народилося у нас. Жінка захворіла погано, вона захворіла раком. Сказали лікарі, треба на операцію. Я на то мало звертав уваги. Ходив, продовжав так жити у беззаконію. Знаєте, коли одного разу мій двоєрідний брат увірував, і він запросив мене у собрання. Я пішов у собрання так, щоб мене не побачили там із наших, бо придадуть і накажуть. Я так вуличками пішов. Нормально все, вернувся, говорить, жінка, як там, добре. Другий раз я пішов, як вертався додому, напився сильно. І більше не пішов. Брат приходив свідчу, я сказав йому, ти мені не говори, прийде час, може я буду. Одного разу я попав там робити до одного хорошого такого підприємця. І там робив зо мною у бригаді чоловік нашої сестри, віруючої, але він ще не віруючий, а посіщав собрання вже в років 10. І сперед Пасхи обично православні католики лишають курити, пити, говіння, пост починається. Для того, щоб не грішити. І коли в мене була свадьба, жінку нам подарили Біблію на свадьбі, на весіллю. І вона лежала там з міста на місто. Ну і всі бросили пити, курити. Я курити курив, але пити просив. Взяв я ту Біблію і почав читати, бо нема чим зайнятися. І так приходжу на роботу і говорю з тим другом, Ваня, там так пише, там так, як розуміти і так далі. Знаєте, я увидів у тому чоловікові щось не таке, як у мені, а він такий був колись, як і я. Але він змінився, він не так поступає. Ми йдемо з роботи, заходимо в бар, він проходить мимо. Але думаю, та чого я не можу бути такий, як і він? Пройшов час, знаєте, одного разу, жінка плаче, треба йти в лікарню, треба гроші. І приходить час, я приходжу
п'яний, в п'ятниця була, ранком встаю, хочу йти похмелятися. Вона плаче. Взяла Біблію, почала, упала на коліна, читає псалом. Я хотів Біблію взяти, спалити, але не зробив цього. Забрав і пішов у магазин. Взяв бутилку пива і по бутилки випив. І так тримаю у руці. Знаєте, дорогі брати і сестри, на тому місці я почувствував, що щось зайшло в мою внутрішність. Я почувствував, що щось коснулося мого серця. Я вже не міг пити, я вилив то пиво. Поставив ту бутилку, прийшов додому і попросив прощення у жінки. Я сказав їй, що я більше так не буду поступати. Я вже буду другим чоловіком. Я вже буду так поступати, як учить Біблія. Знаєте, дорогі брати і сестри, то була п'ятниця перед п'ятидесятниці. Жінка парує дітей на недільне служіння в католицьку церкву. Я устав раніше на час, одівся і куди-то собрався. Вона говорить, куди ти йдеш? Я кажу, йду увіруючи. Вона не вірила, але я пішов. Я прийшов в православну церкву, я прийшов в католицьку церкву, я прийшов єговісти. Але Господь прийме мене Духом Святим, там, де збирається народ Божий, а Отче, де є Син Божий на тому місці, де зціляє, де прощає, де приклоняє кожне серце, яке відкриється йому. Слава йому! Я прийшов на то місто на час раніше, я не знав, коли собрання починається. Нема нікого. Друзі йдуть горі вулицю вдолу і питають мене, що ти тут робиш, Вася? Яка прийшов до чоловіка. Знаєте, не смів я йому сказати, проходить час, вертаюся. Думаю, зустріну якого-то віруючого і повернуся. Я вже не мог іти додому, щоб я там не був на тому місці. Зустрічаю також одного дяка, який рік раніше мене увірував, який стояв зо мною у місті у Крилусі, як ми служили ідолам, поклонялися і були їм у тому вірні. Я зустрів його, він каже, куди ти, Вася? Я кажу, йду туди, куди ти, Ваня. Я йду з тобою в собрання. І питає мене там іще один чоловік невіруючий, що ти там робиш? Я кажу, йшов туди, я вже не мог йому сказати неправду. Я сказав, що я йшов в собрання. Я прийшов в собрання, думаю, сяду в куте кудись, щоб ніхто не бачив мене. Мені виділо, що все горить на мені. Але брати, які знали мене, звали мене допереду. Я присів в углу. Знаєте, одна пісня співалася, друга, третя, а я вже не горів. Я вже радів, я вже був на тому місці, так якби там народився. Я славив Господа у місці з народом Божим. Пройшов час, я вертаюсь додому, тверезий, радуючий, тому що Господь коснувся мого серця. Жінка прийшла із католицької церкви і питає мене, Василю, як там? Кажу, добре, чи можна йти мені? Не можна, а треба йти, бо там є Ісус Христос, Ава Отче. Там є прощення, там є те, що дається життя вічне, Ава Отче. Оскараманус, сила Божа, дорогі браття і сестри, касається наших сердець на цьому місці. Алілуя йому, вічний Господь, Ава Отче. На другий день ми пішли у собрання. Не пройшло довго, жінка покаялася, я ще тримався, я ще не мог оставити ті ікони, які я витирав часто, які я собирав, які я хранив, я їх не мог оставити, я ще тримався їх, тому що ще на розпуттю стояв, але жінка вірно повірила Господу і покаялася, вона взяла одежу білу, яку дали їй пресвітер церкви для прийняття водного хрещення. А я ще стояв в стороні. Знаєте, коли вона приймала водне хрещення, я стояв на берегу, я заплакав. Думаю, якщо би тепер прийшов Ісус Христос, вона спасенна, а я остаюся. Господи, дай мені покаяння, дай мені свободу. Я вже все вроді оставив, але не можу оставити курити. Еті сигарети, диявол скутав мене ними. Ой, Господи, дай мені покаяння. І прийшов час, коли б зайшов до мене один брат і сказав, я, каже, не міг оставити сигарети. Ми стали і молилися з жінкою, яка з передводного хрещення на день. І Господь мене освободив. Я своє мені вірю. Думаю, не може бути такого.
його, що то з ним зробили, що він так говорить, але я не вірив. Вони як пішли від мене, жінка говорить моя, ставай ми вас на коліна і молімся, Господь освободить тебе. Я преклонив коліна своїм невір'єм, я не вірував сильно, що Господь може то зробити, але я преклонив коліна, я своїми устами просив, Господи, освободи, Господи, хай твоя рука свята прийде на це місто і отбере від мене ту жажду і то стрімлення, яке веде у пекло. Але хай прийде та свята рука і поведе мене на ту дорогу, яка веде до небес. Ава Отче, і прийшов той час, як сказав одного разу Ісус Христос, каже, захисть, слізай з дерева, ібо мені надобно мені бути у домі твоєму. І так само прийшов Ісус на то місто і дав мені свободу. Я пішов на роботу, більше я їх не брав у руки, більше я їх не тримав в своєму кармані. Знаєте, друзі, мені так давали, бери закури, коли в лісі сядеш, природа, пообідаєш і хочеться закурити. І давали мені, знаєте, друг один, я йому сказав, я сильніший тебе, заберу, не будеш курити ти, ні я. Оставили мене, Бог благословив до сього дня, слава йому, алілуя. Дух Святий прибуває з нами. Знаєте, прийшов час, ми молились, церква молилась. Жінку Господь зцілив. Ми на той час мали двоє дітей, а сьогодні шестеро. Слава нашому Господу! Господь забрав хворобу, Господь зцілив. Алілуя! А де ідоли подів? Ідоли, усі ми спалили з жінкою, поздоймали, тьоща прийшла, говорить, до сьогоднішнього дня вам добрі були ідоли, добрі були там образи, там хрести, а де ж ви поділи, все скинули, дітина моя захворіла, ми стали молимося, а мама говорить, тьоща, беріть води свяченої і дайте дитині, не треба нам свяченої води, у нас є святий Ісус Христос, який простяє свою руку святу і зціляючу, Ава Отче, алілуя йому, йому слава навіки. Амінь. Слава Богу, слава Богу. Наш Бог живий, так, брати і сестри? Не мальований, не фарбований, а живий. Амінь. Написано, Бог є Дух. І поклоняючися йому, як повинні поклонятися? Досі істиня. Самарянку теж таке питання хвилювало, чи то до ідола йти туди на гору, чи то в храм, куди йшов. А Христос ясно сказав, де потрібно? На всякому місці. Чуєте, і під дощем, і в хаті, на всякому місці, хай Бог благословить. Ми ще будемо, ще помолимося, брати і сестри. Зараз ми маємо Рейма Харді, він тут в Україні вже не одного разу, і, напевно, декілька років назад він був в збуші, і, напевно, був дощ. Do you remember? You were here, it was rain. Також був дощ, і він говорить, де, там, де дощ? Кажу, так, то, напевно, він приніс цей дощ. І він зараз буде говорити Слово Боже, будемо ще чекати від Господа. Ну що ми зробимо? Будемо терпіти, нам тут можливо краще, вам під парасольками. Ми будемо слухати ще Слово Боже і будемо молитися, тому що в тебе є ціль. Ти приїхав, привіз, привезла сина, доньку, які мають прийти до Господа. Зараз буде Слово Боже. Добре. Слава Богу! Good. Я не повинен перекладати. I'm sorry I bring rain with me every time I come. А я дуже вибачаюся, завжди коли я приїжджаю, то я привожу до вас дощ. But your hunger for God today. Але я бачу вашу справу сьогодні по Господу. Encourages me very much. І це те, що ви маєте справу, воно підбадьорює мене дуже сильно. It brings tears to my eyes. І це визиває сльози із моїх очей. To see you stand in the rain to hear the word of God. Дивлячись, як ви стоїте під дощем і слухаєте Слово Боже. And God shall not disappoint us today. І Господь сьогодні дивиться на це, і Він не вибачається в тому. For His Spirit will rain down upon this place. Тому що сьогодні Він приготував духовний дощ на це місце. And He will fill all of our hearts before we go home. І наповнить всі серця своїм небесним дощом перед тим, як ми поїдемо додому звідси. Hallelujah! Hallelujah! I want to ask Brother Slavik to read a short scripture from the book of Psalms. І я попрошу, щоб брат Славік прочитав дуже коротко місце Слова Боже із Псалма 22. Господь пастир мой, я ні в чому не буду нуждатися. Він покоїть мені на значних пажитях і водить мене к водам тихим. Підкрепляє душу мою, направляє ноги мене на стези правди ради імені своєго. Якщо я пойду і доліною смертної тіні, не боюсь зла, тому що ти со мною, твій жест і твій посох, вони успокоюють мене. God is a great God. Господь є великий Бог.
The Bible says that God is high and lifted up. Господь, Біблія говорить, що є дуже високий, дуже високо. We are always called to go up to God. Ми завжди говоримо, що треба піднімати ім'я Господа вище. That's why in the Bible. То чому Біблія? God is always reflected on a mountain. Говорить, що Господь завжди вище гір. It was on Mount Sinai that Moses went up. І коли Мойсей піднявся на гору Сіон, and he met God there and saw him face to face. Він там зустрівся з Богом і бачив його лице в лице. It was on Mount Carmel. І то була друга гора, яка називається Кармель. That the prophet Elijah called down judgment. Коли пророк Ілія покликав пророків для останнього суда. On the prophets of Baal. І коли пророки Ваалові зібралися. It was on the Mount of Transfiguration. То була гора, на якій був перехід від однієї системи в другу. That the glory of God came upon Jesus. Тому що якраз слава Божа зійшла на тій горі, на якій був Ісус. And in the book of Revelation. І в книзі відкриття. The Bible tells us that heaven is a mountain. Ми читаємо, що небеса вище, ніж гори. For as wide as it is and deep as it is. І ці гори Божі є дуже широкі і дуже високі. The Bible says heaven is that high. І Біблія говорить, що небо вище гір. It is the mount of God on which he dwells. Тому що гори Божі, вони опускаються нижче від слави Божої і розпливаються. For God is a God of mountains. Тому що Господь є Бог гір. But we are a people of the valley. Але ми є люди смиріння і люди долини. We live here on earth. Ми живемо на землі. And many times in the Bible. І багато разів ми читаємо в Біблії. The valley reflects heartache and sorrow. Тому що долини по Біблії інколи нам є картина нашого смиріння і нашого униження. It was in the valley that many of the battles in the Bible happened. І багато місць у Біблії ми знаходимо, де долини були місцем Божого благословення. It is in the valley that we often think of heartache and pain and suffering. І в Біблії ми читаємо, що якраз долина смиріння є в серці нашому, коли ми смираємося, долина униження. And as the scripture Slavik read said. І в Біблії, що Славік прочитав зараз, ми читаємо. We have to walk through the valley. Ми маємо проходити через долину випробування. I live in the valley. Я жив в цій долині в своєму житті. God has called me as a pastor. Господь покликав мене бути пастором. And I have to walk through the valley many days of my life. Я не один раз і не один день проходив через долину випробування в моєму житті. I have to walk with my sheep when they suffer death in their families. І в той момент, коли було випробування в моєму домі, я повинен проходити через цю долину. I have to walk with them when they suffer through pain and agony in their lives. Я проходив через цю долину, коли моя сім'я мала випробування, і ми платили ціну кожного дня. And so many days I live in the valley. І я кожний день в своєму житті раніше жив як в долині. But I bring you good news today. Але я привіз вам сьогодні добру новину. Because not only is God a God of the mountain. Тому що Господь не тільки Бог над горами. But I found that he is also the God of the valley. Але я знайшов те, що Господь є також Богом долин. I find that God walks with me through my pain. І через ці випробування, і через ці болі, коли я проходив долину, Господь йшов зі мною. He walks with me even through the shadow of death. І тоді, коли мені здавалося, що була долина смерті, він проходив зі мною. Because he's the God of the valley. Тому що він Господь долин. In the Bible there are several valleys mentioned. І в Біблії написано декілька долин, що дають нам деякі пояснення. And each of them have a meaning. І кожна долина, вона має своє значення. There's a valley called the Kidron Valley. Kidron. Одна долина, ми читаємо, це була долина Кідрон. It is located just outside the city of Jerusalem. Недалеко вона знаходиться від міста Єрусалим. It was through that valley that Jesus walked. І якраз Ісус через цю маленьку долину проходив. On the very last night of his life. І це в останню ніч свого життя. As he went up to the garden to pray for the city of Jerusalem. Коли він проходив за Єрусалимом через цей сад Гефсиманський. He walked through that valley. Він йшов через цю долину Кідрона. It was through the Kidron Valley. Через Кідронську долину він проходив в сад. That David fled with his son Absalom. В той момент, коли Давид зустрівся з своїм сином Авесоломом. Was trying to kill him. Так само вони зустрілися в цій долині Кідрон. And today the Kidron Valley is a cemetery. І сьогодні в тому місці, де Кідронська була долина, є велике кладовище. The Kidron Valley is a valley of suffering. Тому що Кідронська долина сьогодні означає це долина випробування, долина болі. It is a valley of pain.
Боговина та є дуже болить, дуже боляче. And there are people that are here today. І сьогодні люди, які чують цей голос сьогодні. That you are walking through that valley. Можливо, ти проходиш ту долину, Кідронську долину випробування. You are walking through a difficult time in your life. Ти проходиш в твоєму житті дуже важку долину випробування. Pain surrounds you. І все болить в тобі, і болі в твоєму житті. But I want you to know today. Але я хочу, щоб ти знав сьогодні. That God is in your valley. Що Ісус є в твоїй долині. God is walking through your valley. Ісус проходить рядом з тобою долиною випробування. How do I find him in my valley? Як я знайшов Бога в моїй долині? When you pray, you find him. Коли ти знаходиш, коли ти молишся, ти знаходиш його. When you worship, you find коли him. Коли ти прославляєш його, ти знаходиш його. When you call upon his name. Коли ти кличеш його ім'я, ти знаходиш його. You will find him down in that valley. Ти знаходиш його, коли ти смираєшся додолу, because, ти знаходиш його в долині. Because God is a God of valleys. Тому що Господь не тільки Бог долин, а Бог смиріння. Hallelujah. Не тільки гір, а Бог долин. When I was a little boy, коли я був маленьким хлопчиком, my father was an alcoholic. Мій батько був алкоголіком. I loved my daddy very much. Я любив дуже сильно мого батька. He was the light of my life. Тому що він був як світло в моєму житті. But he had a very difficult problem. Але він мав дуже великі проблеми в своєму problem житті. Of sin. Проблеми гріха. And it broke my family. І це він розбив мою сім'ю. And one day my father came home. І коли один день мій батько повертався додому. When I was only 7 years old. Мені було тільки 7 років. And I went to run and jump in my father's arms. І коли тато завжди приходив додому, він відкривав двері, то я біг, розганявся, щоб стрибати в руки мого батька. As I did every evening. І я кожен вечір це робив. But before I could get there. Перед тим, як я стрибав батька в руки. My father fell dead at my feet. В той момент, коли він прийшов додому, я стрибнув, розігнався і стрибнув, батько зловив мене своїми руками. And at 7 years old, my life was shattered. Але в той момент, коли мені було 7 років, я стрибнув в руки батька, пів моїх рук, він тримав мене в своїх руках, і він почав схилятися донизу. But praise be to God. Тому що в той момент мій тато помер. God was in that valley with me. Але славлю Господа, що в той момент, коли тато відійшов, в цій долині був Ісус. And God became my father. І Господь став батьком моїм. And he began to walk through life with me. І він почав все життя вести мене за руку. And he saved me. І він спас мене. And he filled me with the Holy Ghost. І він наповнив мене духом своїм. And he took all my pain and sorrow. І він забрав всі мої болі з мого життя. And he gave me victory in life. І він дав мені перемогу в моєму житті. I don't know what you're going through today. Я не знаю, через яку долину ти проходиш. But you are not going through it alone. Але можливо, ти не проходиш цю долину сам. For God is there with you. Тому що Господь проходить рядом з тобою. For he is the God of the valley. Тому що Господь не тільки Бог гір, а Бог долин. There is another valley in the Bible. І ще одна долина, ми читаємо в Біблії. It is the valley of Elah. Це Elah. Elah is the name, it's just Elah. Elah. Долина Elah. It is the valley in which David fought Goliath. У цей момент, коли Давид зустрівся з Голіафом. It is what I call the valley of the battle. І я називаю його, це якраз долина Біблії. It is the valley in which you stand against the giants. Це долина, коли ти стаєш, щоб побороти і перемогти Голіафа. They come against your life. Щоб своє життя збереглося. Is anybody fighting a battle today? Можливо, сьогодні хтось знаходиться в такій долині, стоїть перед Голіафом. Is anybody facing an enemy that is bigger than you? Можливо, сьогодні ти стоїш перед твоїм ворогом, він є дуже великий. I want you to know you're not in that valley alone. Я хочу тобі сказати, що ти не один в цій долині. For David was there, but he was not alone. Давид був в цій долині, але він не був один. For God was with him in that valley. Тому що Господь був в цій долині з Давидом. And David overcome the giant. І коли Давид піднявся, щоб іти проти цього Голіафа. Because he was in that valley with God. Тому що він був з Богом в цій долині. And I don't know what you're fighting today. Я не знаю, з ким ти борешся сьогодні. And I don't know who your enemy is. А я не знаю, хто твій ворог є сьогодні. But I know that we always have the victory through Jesus. Але я знаю, що ми завжди маємо перемогу в імені Ісуса Христа. Because he is in the valley with you today. Тому що він сьогодні в твоїй долині. And then there is another valley. І ще є одна долина. It is called the valley of Siddim. І це є долина Содому. It is the valley in which Sodom and Gomorrah were. Це є долина, де був Содом і Гомора. Those two wicked cities in which God destroyed those cities. І це були великі два міста, але вони були дуже слабі морально, і Господь їх вигубив. It is what I call the valley of sin. І ми називаємо це долина гріха. It is the valley of wickedness. І це є долина свого фізичного і духовного занепаду. But I want to tell you something.
something. Але я хочу тобі сказати дещо. That God is even in that valley. Господь був навіть в цій долині. Listen, there may be someone here today. Чуєш, можливо, ти сьогодні є в цьому місці. And you are walking through that valley. І ти проходиш через цю долину, де є Содом і Гомора. This young man testified of being on drugs. Цей один молодий чоловік переді мною свідкував про те, що він вживав наркотики. And there are many testimonies of people here. І багато є тут людей, які мають гарні свідоцтва. That your life was gripped with sin. Тому що твоє життя проходило через долину смерті. But can I tell you something? Але я хочу тобі дещо сказати. That God is even in that valley with you. Господь є з тобою в тій долині навіть, де ти проходиш долиною гріха. Do you remember the prophet Jonah? Ти пам'ятаєш пророка Йону? When he rebelled against God. Коли він відкинув повеління Бога, and he began to run from the Lord, і він почав тікати від Господа, and the whale swallowed Jonah. І тоді оцей кіт захватив Йону, and he took him to the bottom of the ocean. І він взяв його аж до долини або до землі в океані. But even there, God was with Jonah. Але навіть там внизу в цій долині Бог був з Йоною. When Cain was about to kill his brother Abel, і коли Каїн вбивав свого брата Авеля. And he offered an offering unto God that was unacceptable. І він почав приносити жертву Богу, але Господь її не прийняв. Even there God spoke to Cain. Навіть в той момент, коли Каїн зробив нарушення, Бог говорив до Каїна в цій долині. And he told him if he would bring the acceptable offering. І він сказав, якщо ти принесеш мені ту жертву, яку я прийму, then he would still be accepted. То я тебе прийму цю жертву від тебе. I want you to know that even if you're in sin today. І я сьогодні тобі хочу сказати, що навіть якщо ти знаходишся в гріху, God is a God of grace and a God of love. Господь, Господь любов, Господь милості в твоїй долині. And he would cry out to you today. І він сьогодні плаче над твоїм станом. And tell you that I have not left you. І він говорить, навіть в такому стані в долині я тебе не залишаю. And if you will only come to me, якщо ти прийдеш до мене, I will wash away all of your sins. Я всі твої гріхи відкину геть. I will give you a brand new life. Я дам тобі абсолютно нове життя. I will give you the hope and the life that you need. Я тобі дам надію і вічне життя. Because God is in that valley. Тому що Ісус є сьогодні в твоїй долині. And then there is a valley called Eshkol. І є ще одна долина, яка називається Ескол. It is the valley that the children of Israel were in. І в той момент, коли ізраїльтяни зібралися в цій долині. The day before they crossed the Jordan to go to the promised land. Перед тим, коли вони перейшли Йордан в свою землю обітниці. It was a valley of decision for them. І це була якраз долина, де вони мали приймати рішення. It was a valley of decision. Would they go up or would they stay in the wilderness? Вони мали прийняти рішення. Вони підуть через цей Йордан, або ж вони залишаться в пустині. But I want you to know that God is in your valley of Але я хочу тобі сказати, що навіть в рішенні твоєму, що робити в пустині, Бог є біля тебе. Your life is nothing more than a series of decisions. Твоє життя є більше над всім, навіть якщо ти приймаєш погане рішення. You made a choice this morning. Але сьогодні, в цей ранок, в цей день, ти маєш прийняти одне рішення. If you would come here. Якщо ти прийшов сюди. Or if you would stay at home. Ти будеш тут, або ти залишишся вдома. And you made a decision. Ти прийняв рішення, де бути. And every decision brings blessings or cursings. І кожне твоє рішення, твого серця приймає, яке ти приймаєш, воно або проклинає, або благословляє. But God wants to help you make your decisions. Але Господь хоче допомогти тобі прийняти правильне рішення. He is going to call someone to make a decision this morning. Можливо, сьогодні, в цей день, Господь дає на твоє серце відчуття прийняти якесь рішення правильне. Are you going to continue in the way you've always went? Ти хочеш продовжувати подорожувати тим шляхом, яким ти подорожував раніше? Are you going to make a decision to follow him? Або ж ти хочеш прийняти сьогодні рішення слідувати за ним? The choice does not belong to God. Тому що рішення належить від тебе, не від Бога. The choice belongs to you. Рішення тільки ти маєш прийняти. But God is here to help you make that choice. На цьому місці, щоб ти прийняла правильне рішення. God is here to call you by His Holy Spirit. Господь сьогодні на цьому місці, щоб наповнити тебе святим своїм духом. Because He wants you to make right decisions. Він хоче, щоб ти прийняв абсолютно правильне рішення. Decisions that will bless your life. Рішення, яке благословить твоє життя. You're in that valley of decision. І можливо, сьогодні ти в цій долині, де ти маєш прийняти правильне рішення. And then there is one other valley I want to speak of. І остання долина, про яку я хочу сказати. It is called the Valley of Gehenna. Gehenna. Це є долина, яка називається Gehenna.
It is another valley that is just outside the city of Jerusalem. І це є остання долина, вона недалеко знаходиться біля міста Єрусалим. During Jesus' day, той час, коли Ісус проходив по землі, it was the trash dump of the city. В той момент якраз trash. It was the trash dump where they threw their trash. І вони проходили через ці смітники, через ці місця, які були розсипані в цьому місці. They would bring all of the trash of the city. І вони прийняли, якраз прийшли всі люди до Єрусалиму для того, щоб принести жертву Богу. Into this valley. І в цій долині вони мусили там поклонятися. And it would burn with fire. І вони якраз поклонялися і приносили це, що було для ідолопоклонства. І вони приносили в жертву на цій долині. And the fires would never go out. І цей вогонь ніколи не відходив від цього місця. They burned day and night. І цей огонь горів на тому місці день і ніч. The stench, the smell of the valley was awful. І та долина була повна, що навіть дихати не можна було. And in that place, і в той час, в тому місці, God hated that place. Господь зненавидів це місце, він прийшов до того місця. Because it was there that the idolaters. Він прийшов на це місце, де люди були і проводили грів свій при перелюбі. Would go to worship. Для того, щоб там, в цьому перелюбі, проставляти себе. They would offer their children to the god Moloch there. І вони якраз приносили там, в цій долині, своїх дітей Богу Молоху в жертву. And God hated that place. І Господь ненавидів це місце. And I've always wondered. І коли я завжди читаю це місце. Why would people go down there to worship God? Я завжди задаю запитання, чому вони йшли в цю долину гріха і там старалися прославляти Бога? When just on top of the hill. Тому що тільки глянути в одну сторону, там на горі цієї, на вершині цієї гори. You could see the beautiful temple of God. Ти побачиш прекрасний храм Божий. Where the true and the living God dwelled. Там, де Господь жив і перебувала його правда. Can I tell you that God is in every valley that you walk through? Чи хочеш, щоб я тобі сказав? Я хочу тобі дещо сказати. Господь проходить через кожну долину, яка є в твоєму житті. Except one valley. Тільки одну долину він не любить. The valley is called Gehenna. Це долина, яка називається Єгана. It is from that word we get our English word hell. Це долина, яку ми називаємо в англійській мові hell, в українському перекладі означає ад, пекло. Because hell is the one valley you will never find God in. Тому що там у пеклі, в аду, ти ніколи не знайшов десь в цій долині Господа. It is the one valley that he will never be discovered. І ти ніколи не можеш в цій долині, яка називається пекло, знайти вічність. You will find him in the valley of suffering. Ти можеш знайти його в цій долині випробування. You will find him in the valley of decision. Ти можеш знайти його в долині, де приймаєш рішення. You will find him in the valley of the shadow of death. Ти можеш знайти його там, де навіть є долина смерті. You'll even find God in the valley of sin. Можеш ти навіть знайти в тій долині, яка називається долиною гріха. But if you go to hell, you will never find God. Але коли попадеш ти в долину, яка називається пекло, ти ніколи там не знайдеш. Because it's the one place God will never be. Тому що це єдине місце, де Бог ніколи не хоче бути. God is telling us today. Господь говорить для нас сьогодні. That you can avoid that awful place. Що ти можеш це місце не попасти. If you will simply trust in him. Якщо ти будеш надіятися на нього. God sent his son Jesus. Господь послав свого сина Ісуса. To die upon a cross for you. Померти на хресті за тебе. So that he can walk through life with you. І він буде все життя проходити рядом з тобою. No matter where you go, no matter where you are. Не залежить, куди ти йдеш, не залежить, хто ти є. God said, I want to be with Господь you. Господь каже, я хочу бути з тобою. I want to be with you. Я хочу бути з тобою. Not only here on earth. Не тільки тут на землі. I want to be with you forever. Я хочу бути з тобою навіки. I want to love you forever. Я хочу любити тебе завжди. I want you to worship me forever. Я хочу, щоб ти прославляв мене навіки. But if you reject him in these valleys. Але якщо ти в цій долині відкинеш його, you will end up in the valley called hell. Ти попадеш в ту долину, яка називається пекло. And you will forever be separated from him. І ти ніколи не будеш з ним, завжди будеш розділений з ним. Please don't go there. Де ти зараз підеш? Please don't go there. Не йди туди, будь ласка. Please come and go with me будь to ласка, heaven. Будь ласка, не йди туди до пекла, йди до неба. Please come with me and go with me to the будь mountain ласка, of God. Будь ласка, прийди до мене, каже Господь, і будеш на моїй горі благословення. Where we will dwell with ever for him. Коли ти відкинеш його. We will never be separated.
hiding from his glory. Ми ніколи не будемо з ним, але буде розділений, коли ми відкинемо його. I had a vision one time. Один день я мав видіння. Of heaven. Я бачив небо. I saw the mountain of God. Я бачив гори Божі. And on the top of that mountain. Я бачив наверху цих гір. I saw the throne of God. Я бачив трон Божий. And I saw the glory that emanated from that throne. Я бачив, яка велика слава сходила на цих горах, на цьому троні. But I saw something I did not understand. Я дещо бачив, що я не можу зрозуміти до цього часу. I saw little lights running up and down that mountain. Я бачив, що маленьке світло піднімається з землі до гори і опускається, дуже маленьке. They were all over the mountain, just little lights. Я бачив, що маленьке світло було навколо цієї гори. They were going up and down the mountain. І воно піднімається до гори і опускалися додолу. And I said to God, what are these lights? І я запитав Господь, що означає це світло? And God said, these are my people. Господь говорить, це мій народ. Who have been filled with my glory. Які наповнюються моєю славою. Who go up and down the mountain. Вони піднімаються нагору і опускаються донизу. To worship and to praise. Щоб прославляти мене і славу мою шукати. Do you want to be that light? Ти хочеш бути в цьому світлі? Do you want to share that glory? Ти хочеш, щоб побачити цю славу? God said, I come. Господь говорить, я прийшов, that you can have life, щоб ти мав життя, and have it more abundant, і щоб ти ніколи не відказався від нього. What valley are you in today? В якій долині знаходиться твоє життя what сьогодні? What valley are you in today? В якій долині сьогодні твоя доля? Whichever valley it is. В якій долині ти не належиш, не знаходишся? Today you need to make a choice. Сьогодні ти маєш прийняти рішення. You need to choose Jesus. Ти маєш прийняти рішення знайти Ісуса. If you have come to this service today. Якщо ти прийшов на це зібрання сьогодні. And you have not made Jesus Christ the Lord and Savior of your life. І ти ніколи не кликав Господа бути спасителем твого життя. The Holy Spirit has come. Дух Святий прийшов. And he is speaking to your heart right now. Він говорить до твого серця зараз. And he is saying, come to Jesus. Якщо він говорить до тебе, прийди до Ісуса. Come to Jesus. Прийди до Ісуса. Today is your day of decision. Сьогодні твоя день прийняти рішення. God has come to help you make that decision. Господь прийшов, щоб допомогти тобі правильно рішення прийняти. He wants you to come to him. Він хоче, щоб ти прийшов до нього. If you are not a Christian, якщо ти не спасенний, but you say, pastor, I want to be. Але ти хочеш сказати, пастор, я хочу. I want to make that choice. Я хочу прийняти рішення сьогодні. We want to pray for you. I want you to raise your hand. Я хочу, щоб ти підняв свою руку. If God is speaking to your heart right now. Якщо говорить Господь зараз до твого серця. You want to go to heaven. Якщо ти хочеш прийти до неба. You want to spend eternity with God. Я хочу, щоб ти вічність прожити з ним. I see your hand. Thank you. Я бачу вашу руку. Дякую. Is there another? Хто хотів би ще прийняти Ісуса? I'm looking. Lift it real high. Піднімайте вище вашу руку. I see your hand. Я бачу вашу руку. Дякую. Is there one more? Ще хтось більше? Is there anyone else? Ще хто хотів би прийняти Господа? Хто хотів би прийняти Спасителя? Я бачу вашу руку зараз. Дякую вас. Is there another? Ще хто? Lift up your hand. Thank you. Дякую. There's more. There's багато ще. Багато ще людей. Lift up your hand. Підніміть вашу руку. Хто хотів би прийняти Ісуса? God's speaking to you. Покаяйтеся в вашому серці. He wants you to come to him. Thank you. I see your hand. Я бачу вашу руку. Бачу вашу руку. Бачу вашу руку. Бачу вашу руку. Hallelujah. Another. Anyone in the back? Way back there, взаді, далеко хто стоїть? You ready to come to Jesus? Ви готові вже прийняти Ісуса? Lift up your hand. Підніміть вашу руку. Lift up your hand. Підніміть вашу руку. Я бачу вашу руку. Алілуя. Я просив би, дорогі друзі, хто підняв свою руку. Я просив би, щоб ви прийшли зараз сюди допереду. Прийдіть, будь ласка, помолитися, щоб віддатися Господу. Це заклик для вашої долини. Ви вийшли, залишили вашу долину, долину вашої смерті і примирилися з Ісусом. Ми кличемо вас до каплі крові Ісуса. Прийдіть сюди допереду, будь ласка, хто підняв свою руку. Хто хоче віддатися Господу, хто хоче, щоб кров Ісуса вмила, простила, освятила тебе, прийди сюди допереду. Будемо молитися, церков. Молимося, діти Божі. Молимося, а ви проходьте швиденько. Постарайтеся пробратися сюди. Постарайтеся пробратися під час молитви. Ми будемо молитися за звільнення тебе від гріха, гріховних привичок, від наркотиків, від цигарок, від пияцтва. Тебе кличе Ісус, пробирайся швиденько. Тобі, можливо, важко пройти, але пробирайся. Церков, мама, тату, ти привіз свого сина, свою доньку. Ніхто їх не запрошував ставати на коліна, на мокру землю. Вони дівчата з хлопцями стають на коліна, заливаються сльозами. Під дощем із неба Бог проливає дідь наш благословіння. Спасти твої душі немає кращого.
як спасатися. Я думаю, що пастор Василь Кравчук має ці зібрання з однією ціллю. З однією ціллю, щоб ти отримав прощення, спасіння, благословіння в ім'я Ісуса. Ще пропойте, ще багато людей є, які мають прийти сьогодні до Ісуса. Протискуйтеся, протискуйтеся, будь ласка, пробирайтеся сюди. Пробирайтеся між людьми, вам дадуть дорогу, вам дадуть місце. Проходьте сюди допереду, ми будемо молитися за вас. Швиденько. Остання, можливо, хвилина Божого рятунку. Це ваша хвилина. Проходьте швиденько, хто підняв свою руку, хто потребує, щоб сьогодні капля крові Христа омила вас, звільнила вас. І ви отримали прощення від Ісуса. Пробирайтеся сюди допереду. Пробирайтеся, ми будемо молитися. Пробирайтеся. Пробирайтеся, швиденько. Почекаємо. Ми ще чекаємо на вас. Наша душа плаче. Немає кращої долі, як в тій звідці, спів душу з Божа. Їдемо з Ісусом. Тобі не треба було більше блудне життя. Тобі не потрібні будуть цигарки, брязна мова. Тобі не потрібно бути наркотики, горілка. Тобі не потрібна буде чужа жінка або чоловік. Тебе сьогодні Ісус кличе. На цьому місці Він є. Чуєш? Давайте, церква, закриємо наші очі. Будемо кликати Ісус. Біля нас рядом знаходиться наша родина. Брат, сестра, син, донька. Пробирайся сюди. Я знаю, що нелегко прийти. Пробирайся через людей. Дуже важливо, коли ти признаєш Його привселюдно. Прийдеш сюди на це місце. Пастора, служителі на платформі. Служитель Василь, братя Вельєза, всі гості. Наша молитва, єдина Боже, спасти блудну душу. Полив твою каплю крові за них зараз. З неба. Пробуйте, хлопці, пробуйте. Сльозами. Пробирайтеся. Дуже важко побачити вашу руку. І ще пробирайтеся, ще чекаємо на вас. І ще чекаємо. Хлопці, можливо, ви говорите, у нас тато віруючий, у нас мама віруюча, у нас тато на служіння, у нас мама співає у хорі, а вони ніколи не віддалися Господу. Воскличе зараз Господь, прийдіть швиденько, прийдіть сюди на це місце, проходьте тут час. Проходьте, хлопці. А ми молимося, церкво, ми молимося. Мені прийшлося бути на острові Патмос. Я стояв на колінах там, де колись був Іван. Коли Ісус прийшов до нього, положив руку на нього. І там він бачив. Що ми йдемо. Ще проходять люди. Дощ вибиває апаратуру. Нам важко спілкуватися. Але я ще вас прошу і умоляю, молимося до Ісуса. Ніхто не може покликати душу до спасіння. Ні тато, ні мама, ні пастор. Ніхто! Як Ісус. Нехай він явиться до них. Покаже себе. Покаже рани свої, кров свою. Проходьте ще, люди, проходьте швиденько. Швиденько пробирайтеся, старайтеся пробратися. Ви ніколи не забудете цей день, пам'ятний день в історії вашої долі. Проходьте з цієї долини смерті, долини гріха, долини Содому. Проходьте з цієї долини випробування, з долини сльоз, долини горя. Проходьте до Ісуса, швиденько, ще є люди. Пробирайтеся. Ще є проходять люди, пробирайтеся, швиденько. Ми чекаємо на вас, просимо. Прийдіть сюди, будь ласка, там, хто взаді стоїть. Можливо, там хтось біля паркані стоїть. Можливо, ти не можеш пробратися, але це є дуже важливо, коли ти прийдеш до Ісуса. Ще хто є на цьому місці. Прийдіть, будь ласка. Прийдіть швиденько. Всі прийшли, всі спаслися. Всі прийшли до Ісуса.
Я хочу задати це питання, тут хлопці стоять. Хлопці прийшли з сльозами. Що ви хочете, скажіть? Що ви хочете? А? Що ви хочете? Ісуса? Прощення? Ви хочете? Так, підніміть свою руку. Хто хоче Ісуса? Хто хоче прощення? Підніміть свою руку. Тримайте свою руку. Нехай ваші пальці, ваші руки свідкують про те, що він оригінал. Він творець. І він створив вас не копіями, а оригіналами. Тому що 7 мільярдів людей на землі і немає копії. Всі різні. Ваші пальці свідкують про те, що ви оригінал. Чуєте? Ви творіння Господа. Алілуя. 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 Ще є люди, ще є хлопці, дівчата. Доповнюйте, проходьте. Проходьте, ще проходять. Ви можете на хвилинку опустити парасольки, якщо можна? Якщо можна. На одну хвилинку, га? На одну хвилинку. Дощ іде, так? Іде дощ. Хто іще хоче прийняти Ісуса, підніміть свою руку, щоб ми побачили вашу руку. Хто іще? Хто іще, підніміть свою руку. Так, вище підніміть, щоб ми побачили вашу руку. Є ще? Є ще хто? Хто останній? Є ще? Сину, донько. Брат говорив, що там далеко, в Іркутській області, в Ангарську, тато і мама молилися за нього. Тут, в Україні, він на служінні, Бог його зайшов. Хто ще, прибирайтеся швиденько, дайте місце. Дайте другу, бігом, швиденько, прибирайтеся, ми будемо бачити, вас пропустять. Прибирайте, залишайте ваше місце, швиденько, ще й люди проходять. Дайте місце, дайте дорогу. Можливо, сьогодні збуж для тебе це останнє зібрання цього року. Можливо, це останній шанс спастися. Останній шанс знайти спасіння, знайти Ісуса! Тербелегеудес, алілуя! Хто останній, швиденько, швиденько, швиденько! Приходьте, вже час молитися, да, церков? Приходьте швиденько, хто останній, хто ще є? Хто ще є? Прийдіть сюди, швиденько, швиденько, швиденько! Дайте дорогу, дайте місце, ще проходять люди! Приходьте швиденько, дякуємо, дякуємо, проходьте! Приходьте, хто ще, хто ще? Хто ще хоче поспасти вічні небеса? Проходь, проходь швиденько, швиденько, хто ще? Хто ще? Хто ще? Ми запрошуємо вас на весільну вечеру Агнця, де буде початок. Ніколи, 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 ніколи не буде кінця. Чуєте, швиденько, швиденько, подойте ще. Ще останні хвилини, тому що парасольки піднімуть. Не буде видно, як ви проходите. Швиденько, прийди сюди. Швиденько, або отче. Церква, ми молимося, нехай Дух Божий захватить тих, хто сьогодні може звільнитися, хто тримає диявол. Ім'я Ісуса Христа, сатана, відпусти людей. Ще зліва приходять, приходьте, приходьте, швиденько сюди. Приходьте, приходьте, хлопці, дівчата. Сину, доньку, йди до Ісуса. Швиденько, швиденько, йди. Швиденько, йди до Ісуса. Швиденько. Швиденько, дякуємо, дякуємо. Дякуємо вас за те, що ви прийшли до Ісуса. Хто ще? Хто ще? Дякуємо. Ще туди дякуємо. Дякуємо. На небесах сьогодні ангели співають. Достойний, достойний, алілуя, алілуя, алілуя. За кожну спасену душу небо радіє. Тербелегеудес, алілуя! Всі прийшли до Господа, всі спаслися? Всі спаслися чи ні? Ми просимо вас всіх, хто прийшли зараз допереду. Ви можете підняти свої руки. Підніміть свою руку до Ісуса, закрийте ваші очі. В ім'я Ісуса ми разом поможемо. Браті і сестри, давайте ми разом допоможемо їм. Ще проходять люди. Давайте ми голосно скажемо, дорогий Господь. Голосно, Ісус, я йду до Тебе. Прошу Тебе, прости мене. Прошу Тебе, омий мене в своїй чистій і святій крові. Обіцяю віднині жити для Тебе. Любити Тебе, Твоє Слово, молитися і служити, і святим життям жити. Допоможи мені, Господь, відрікаюся від диявола, гріха, і дякую за рани, за кров, за Голгофу, за жертву. Слава Тобі, алілуя Тобі, слава Тобі, що Ти мене покликав. Прошу Тебе, допоможи мені. Слідувати за тобою і жити для тебе. Твоє ім'я нехай прославиться. Отець і Син і Дух Святий.
Амінь. Давайте ми піднімемо голос молитви всі до Господа. Молимося, церква. Дякуємо Ісуса. Алілуя. Подяку, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Амінь. Сестри, брати. Сестри, брати. Звичайно, дивлячись на такі погодні умови, я вибачаюсь, дуже є ще багато братів, які хотіли б слово сказати, засвідкувати. Я надіюсь, на слідуючий раз знайдеться той дяк, католицький, ще брати всі, на слідуючий раз приїжджайте, ми обов'язково дамо. Але ви всі розумієте, чи будемо продовжувати? Мені шкода вас, чуєте, мені шкода, це осіння, глибока вже осінь. Осіння пора, я не хочу, щоб хтось з вас замерз. Нас ще зараз будуть молити, тут брати мають, браття, служителя, я попрошу всі сюди ходіть наперед, беріть ці записки, там є і платки. Ми зараз будемо молитися. Багато записок поступило, дякують. Навіть одна записка чомусь із Херсонської області написано, ми були тут, нас не було 7 років. 7 років не було, у нас діток тут помолилися, і ми вже маємо дитину. І таких дуже багато. Брати, сестри, що Господь хотіли засвідчити, що тут звершили молитву, Бог їх уздоровив. Наш Бог живий, алілуя. Брати, сестри. Він і сонце, і дощ все посилає, він живий. Ми зараз будемо молитися, брати-служителі, візьміть ось ці платки, записки. А ми всі молимося, брати, сестри, схиляємо голови за всі, всі нужди, за спасіння, за уздоровлення. Молимося, в першу чергу за спасіння, а потім за уздоровлення. Молимося за ці записки. Подяка, благословен Господь. Величаємо Твоє святе ім'я, тобі, тобі належить слава. Тобі честь і подяка, Господи. На руках молитви ми приносимо всі ці нужди в ім'я Ісуса Христа. Дай відповідь, поклади, Господи, Твою ісцеляючу руку. Боже, на тих, кого тут немає, хто в лікарні, хто дома, Господи, спаси тих неспасенних, яви Твою ласку і милість. Господи, коли були ці платки покладені, ми молимо Тебе, хай Твоя свята рука буде. Господи, з ними в ім'я Ісуса Христа, хай прославиться Твоє ім'я, звеличиться Тобі, Тобі єдиному слава. Тобі честь і подяка, Отець Небесний, слава, хвала, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Сестри, брати, хто є тут, хто нуждається в уздоровленні? Підніміть руки. Зараз у нас буде молитва. Свою руку кладіть на ваше хворе місце. Якщо все тіло болить, покладіть на голову другу, підніміть вверх, хай бачить Господь. Він сьогодні є тут присутній Духом Святим. Брати, сестри, казав Христос, віра твоя спасла тебе. Молимося, брати, сестри, схиляємо голови, кладіть руку на хворе місце і молимося. Ісус! Ісус! Ти вчора, сьогодні, повіки той
самий. Алілуя, ми тебе дякуємо, що сьогодні Духом Святим ти є присутній на цьому місці. Ми відчуваємо твою благодать. Господи, ти бачиш покладені руки на хворі місця. В ім'я Ісуса Христа я наказую дух хвороби і немочі вийди в ім'я Ісуса. Отче, уздоровлення пройди від ім'я голови до подошви ноги, зцілюйся, сина, пройди. Всякий біль вийди, дух хвороби згинь во ім'я Ісуса Христа. Господи, ми дякуємо за твої пробиті рани, бо ранами твоїми ми уздоровились. Ми дякуємо, що немочі хвороби ти вже забрав. Слава, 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 слава тобі. Слава тобі, Ісус. Дякуємо, брати, сестри, Господи, дякуйте вже за оздоровлення. Величаємо Його ім'я. Я відчуваю силу Господню. Вона прийшла, чуєш, вона прийшла на оздоровлення сьогодні. Це сила Божа. Алілуя, дякуємо Господу, Дух Святий працює. Хай милість Господня ще більше охопить кожне серце, кожну душу. Алілуя, слава тобі, Господь. Величаємо, величаємо твоє ім'я, бо тобі єдиному, єдиному тобі належить слава і подяка. Будь ти звеличений, Господи, і прослався по віки вічні Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Дорогі наші брати і сестри, хто вийшли сюди допереду, щоб Ісус вас простив. В Біблії написано, йдіть і більше не грішіть. Прийдіть до Ісуса всім серцем. Знайдіть церкву. Прийдіть в цю церкву, попросіть Біблії. Біблію моліться, читайте Євангелію, приймайте водне хрещення. Молодь, нехай Бог вас благословить. Ми дякуємо Господа за те, що Він знайшов вас. Дехто каже, я знайшов Ісуса. Ми були в Індії, брат Ростислав був в Індії, ми бували в Індії, в других країнах світу. Там в Індії є більше тисячі богів. Люди шукають Бога, люди хочуть допомоги. Але наш Бог знаходить нас. Він знайшов нас. І ми дякуємо Господа. Служіть Йому, любіть Його. Шукайте святості, праведності. Служіть Господу від всього ваше серце. Більш ніколи не повертайтеся на гріховну дорогу. Не захвачуйте обочини вашому життю. Бог нехай вам допоможе і благословить вашу долю. Ми вчора приїхали пізно ввечері, ми були під польською границею, під польським кордоном. Ми мали там євангелізацію. Ми приїхали дуже пізно. Бачимо, троє людей, холодно, їх аж трусить від холоду, стоять біля дверей церкви місії. І кажуть, у вас можна цілу ніч пересидіти? А хто ви? Куди ви їдете? Їхали 400 кілометрів. Я, каже синок, маму маю, яка має покаятися. А куди ж ти Бога шукаєш? Де ж ти їдеш, хлопче? І ще одна сестра рядом. Де ж ти їдеш? Єрусалим далеко, Христа там більше немає. Ми до Збуже їдемо. Я везу маму, за яку молюся, що вона прийняла Господа. Я недавно був в Організації Об'єднаних Націй, називаємо ООН, в місті Нью-Йорку. Я там можливість мав говорити слово. Ви знаєте, якого ніколи не відчував? Ця організація, яка сьогодні поєднує почти весь світ. Всі люди збираються, президенти, лідери, 2-3 рази на рік, і там рішають важливі історичні питання. І Організація Об'єднаних Націй зробили дослідження, коли мені сказали в уші, моє серце раділо і сльози заливали мої очі. Україна війшла в першу десятку країн з абсолютною волею проповіді Євангелія. Розуміємо ми, що Бог дав Україні чи ні? Ні одна кулеметна стрічка не строчила, ні одна бомба не рвалася. Бог дав хліб і до хліба. Бог колиску українську місіонерку благословив. І ми дякуємо за це, Господа. Давайте будемо молитися, щоб Бог благословляв ці зібрання. Коли Бог дасть на слідуючий рік мати їх. Сьогодні вся Європа вмирає духовно. Церкви закриваються. А в Україні кожен день відкриваються. Люди йдуть до Господа. Я прочитаю коротенько місце Слово Боже і зупинуся на декілька думках, і ми ще разом помолимося. Ось що ми читаємо в книзі царів, 4 розділі. Одна із жон синов пророчеських з воплем говорила Єлісею: «Раб твой, мой муж, умер.
А ты знаешь, что раб твой боялся Господа. Теперь пришел взаимодавец, чтобы взять обоих детей моих в рабы себе. И сказал Елисей, что мне сделать тебе? Скажи мне, что есть у тебя в доме? Она сказала, нет у рабы твоей ничего в доме, кроме сосуда с елеем. Я хотел бы сегодня обратить наше внимание очень в кратких словах этой речи на очень интересный исторический эпизод. Мы думаем, во время Елисея, во время Ильи люди должны были быть богатыми. Люди должны были иметь все, потому что они ходили с помазанником Божьим. Когда Авраама Бог возвал из Ура Халдейского, и он шел в место обетования, где Бог обещал дать ему его потомству, то в то время с ним пошел его родственник, Лот, племянник. Когда стада его распространялись, подымались, благословение Бог дарил для Лота, он думал, что это я таков. Он думал, что это через меня Бог дал мне успех. У меня стада, у меня овцы, у меня ослы, верблюды, верблюдицы. Но не понял этого Лот, что через помазание Авраама, через его покровителя, дядю, пришло помазание капли на Лота. Он не понял этого. Он не ценил этого. В то время, когда были эти мужчины, братья, мужи, служители, священники возле Елисея. И вот так случилось, что эта женщина пришла и начала с воплем говорить. Друзья, я не знаю, бывал ли у вас когда-нибудь вопль. Да, у нас бывают слезы. Да, у нас бывают молитвы. Да, у нас бывает разочарование. Бывают долины. Бывают разные моменты в нашей жизни. Иногда на высоты Бог поднимает. Иногда в долину Бог пускает. Мы не знаем, почему, как, когда. Случаются в нашей жизни резкие перепады и перекосы в нашем духовном служении. Так и случилось в этой судьбе. Господи, почему ты так допустил? Господи, зачем так случилось, что муж глава семейства, кормильница потеряна, и жене некуда деться? Она не знает, что делать. Она не знает, куда укрыться. Она не знает, кто поможет. И она пришла и с воплем начала говорить Елисею. Что она сказала? На что обратила внимание? Она сказала, раб твой. Она, значит, правильно дала оценку, что этот человек, муж, отец в доме был рабом Елисея. Он всю свою жизнь отдал на служение. Раб твой, а мой муж умер. Вот на что еще обратила женщина внимание. А ты знаешь, что мой муж боялся Господа. Все, больше не надо говорить. Это была последняя цитата. Это был исторический момент. Это была фиаско, подведена черта. Мой муж, а твой раб боялся Господа. Я думаю, нужно было женщине обратиться, идти уже домой. Уже больше не надо ничего говорить, потому что следом пойдет послание. Но она продолжает, потому что боль души, женское естество, материнское сердце разрывается. Но пришел взаимодавец. Кто он был? Это тот, кто занял деньги. Это тот, кто что-то дал. Этот муж, который работал вместе с Елисеем, он был ему слугой. Он не заботился о том, чтобы иметь дом, огород, богатство. Он отдал все свои годы на служение Богу. А теперь пришел заинодавец и говорит, отдай мне твоих детей. Это удар в сердце. Это нож. Это конец жизни. Это на то, что упиралась женщина. Это то, что она лелеяла в своей душе. Мои сыночки возрастут. Я им отце, об отце расскажу. Кто он был? Богу служил. Пророку он помогал. А теперь пришел заинодавец и забирает последнюю надежду. Последнее мое сокровище. И он хочет забрать сыновей в рабы себе, в рабство. И тогда Елисей Господин, муж Божий, спрашивает у нее, скажи, женщину, что есть у тебя в доме? Почему Бог задал такой вопрос через пророка? Скажи мне, что есть. Ну какая разница? Никто же не лезет в кладовки. Никто не проверяет банки, счета в банке. Никто не смотрит, что у тебя есть на огороде. Что у тебя есть в доме? Какая у тебя шкаф? Какой шкаф у тебя? Какая кровать у тебя? Какая мебель у тебя? Но пророк Божий задал вопрос. Женщина! А что есть у тебя дома? Она говорит ему, у рабы твоей нет ничего в доме, кроме сосуда с елеем.
Я думаю, что имелся там стол и стулья. Наверное, какие-то кровати, лежанки. Что-то было в этом доме. Но женщина знала цену елея. Она видела, когда муж ее брал его на служение. Она сказала, в рабы твоей нет ничего в доме, кроме сосуда с елеем. Это был ответ. Иди домой, он сказал, и наливай. Женщина послушалась и возвратилась обратно. Она закрыла двери за собою. Она попросила много сосудов на стороне у соседей. Некоторые, наверное, крутили кроме виска и спрашивали, зачем тебе это все? У тебя же ничего нет, только сосуд. Там немножко масла в этом сосуде. Они знали, что она была бедной женщиной. Что все отдала, все продала. Ничего не было. Но она начала наливать. И порожние подавали, а полные отставляли. До тех пор, пока закончился последний сосуд. И она ничего не делала без приказания пророка Божьего. Она идет к нему, ищет его и спрашивает у него. Скажи, а что мне дальше делать? Вот тебе ответ. Иди продай, отдай долги тому, кто хочет детей забрать, а на остальное живи. Я хочу, чтобы сейчас мы очень сильно помолились пред Господом. Кто заметил, что сказал сегодня Дух Святой? Я хочу благословить. Братья сзади некоторые сидят, говорят, еще кто-то уйдет домой не поевший. Еще кто-то не получил то, зачем он приехал. Потому-то и дождь прекратился, правда? Потому-то и сказали в один голос, продолжаем служение. Потому-то братья сидят здесь на платформе, а сердце бьется ритмично, Боже! А еще капля, а еще елей, а еще помазание, а еще прикосновение, а еще исцеление. Если у людей заканчивается, то у Бога не заканчивается. Если человек говорит, все, дождь, то у Бога говорит, у меня есть другой дождь. Если люди говорят, пришло время заканчивать служение 3 часа и больше, то Бог говорит, а у меня служение с утра до вечера, с вечера до утра. Мама, у тебя нет дома ничего. Экономический кризис. Пастор вчера говорил, в Америке через эту рецессию, через экономический кризис, пришло время, когда Бог начинает поднимать церкви, их шатает. Мы, говорит, собрали все церкви вместе, мы пошли к соседям, мы начали помогать соседям. Такого раньше не было, чтобы мы шли к соседям и помогали им. И спрашивали другим соседям, вам нужна какая-то помощь? Рецессия. Люди теряют работу, теряют дома, теряют богатство. В банки уходят деньги, все. Катастрофа экономическая началась в Соединенных Штатах и движется по всему миру. Все идет к одной валюте, все идет к одному, к последнему. Все идет к одному лидеру, к одному президенту. Все идет к одному правительству, к одному начертанию, к одному антихристу. Но мы идем к Иисусу, мы идем к Богу. И сегодня Господь спрашивает, что у тебя есть, Украина? Украина не может послать на импорт или на экспорт какие-то большие машины, как Германия выпускает. Украина, возможно, никогда не посылала миссионеров в другие мусульманские страны мира, только в Россию и в другие наши зарубежные, ближние. Украина, наверное, ничего не посылала, то, что другие страны посылали. Но в Украине есть кое-что. В Украине есть елей, в Украине есть соль, в Украине есть хлеб, в Украине есть вода. Потому что события все вращаются вокруг церкви. Аллилуйя! Слышали, что Дух Святой сказал? Мне брат Ростислав говорит, переведи этому американскому пастору. Я говорю, он не слышит, он не понимает, что я говорю. Он не понимает украинского или русского языка. Переведи ему. Дух Святой сказал, время благодати для язычников заканчивается. И это время поверну для Израиля. Сегодня многие из Израиля, израильтяне, уезжают из Соединенных Штатов в Израиль. Покупают там квартиры, покупают дома. И мне лично, мои друзья, многие говорят, Славик, мы с нетерпением уже в последнее время ожидаем Мессию. Я говорю, Господи, Мессия же приходил, он уже был. Он пошел на Голгофу, вы же его распяли, но вы не поняли его. Вы его отдали на поругание. Он умирал на Голгофе. И эти 2000 лет вашей слепоты, это милость Божья для нас. Но Дух Божий говорит, приходит время, когда я поверну колесо благодати в сторону Израиля. А мы, а наши семьи, а наши родственники, что мы можем дать нашим соседям? Что мы можем дать нашим детям?
Говорите людям о Боге. Рассказывайте вашим соседям. Стучите пред Господом. Бейте тревогу. Боритесь с ним, как Иаков на горе. И скажите, не отпустим, пока не сойдет милость твоя в дом мой. Что есть у тебя? Спрашиваю тебя сегодня на этой евангелизации, Дух Божий. Ничего нет у меня. Ну ничего нет. Нет у меня образования, нет у меня финансов, нет у меня машины, нет у меня каких-то корочек, которые мне открывают двери, нет у меня банковских счетов. Но ты имеешь то, что не имеют многие богатые, именитые и знаменитые. У тебя есть масло, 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 слышишь, масло, елей помазания Божьего. Вот что есть у тебя. Масло от Господа. И Бог говорит, наливай, подставляй. До каких пор лилось масло, скажите, а? Братья, проповедники, до какого времени лилось масло? До тех пор, доколе подставлялись пустые сосуды. Как только пустой сосуд был наполнен, и больше не было пустых сосудов, масло остановилось. До каких пор масло благодати будет литься здесь, на этой евангелизации, а? Доколе будет подставляться сосуд, жажда, дай Господи, мало. Я хочу еще, я хочу еще, я хочу еще, я хочу еще. Церковь, я здесь также хочу еще. Помазание Божьего, силы Божьей, прикосновение Божьего, исцеление Божьего. Алба, отче, мы стояли на большой платформе в Африке. Пастор Реймонд был в Африке, он может подтвердить. Другие были в Африке. Мы стояли на большой платформе. И когда мы видели, мы конца не видели. Вы можете представить, собралось 1 600 000 людей. Там не было 200 тысяч, 100 тысяч. Посчитали все по квадратах. Людей сколько было по квадратах земли? 1 600 000. И когда поднялась молитва, тогда было сказано, можете сказать «Аллилуйя» громко? И все крикнули «Аллилуйя». И потом евангелист говорит, а еще раз можете крикнуть «Аллилуйя». А что осталось делать? Мы заходили в эти дома. Мы привезли им подарки. Мы привезли детям подарки для детей, помощь для детей. За нами они бегали. Они хватались за наши полы. Они просили, дайте что-нибудь покушать. $10 заработная плата в месяц. Мы заходили в эти дома. Там нет кроватей. Там нет дверей. Там нет окон. Там только душ. На всех их они моются один раз в неделю. По очереди в этих домах живут люди. Когда они собрались на евангелизацию, было 40 градусов по Цельсию. В 3 часа дня и до 10 вечера все стояли, как мы здесь стоим. Никто не сдвинулся. Все ожидали от Господа. Что им дать было? Что они имели? Ни денег, ни богатства, ни кусочка хлеба. Голод. Но молитва открыла небо. Я вам скажу, в жизни я такого никогда не видел. Я стоял. Я видел, как 200 человек, европейцев, они падали на землю. Они были залитыми слезами, когда поднялась молитва. И так волна проходила за волной по народу. 5 минут, 10, 30, 50, час, без остановки. И когда поднялась молитва, туда по статистике около 1 000 000 людей исполнились Святого Духа, которые никогда не говорили иными языками. Сошла слава Божья. С ее стороны вижу маленькая девочка, 3 годика. Она начала кричать и бегать. «Мама, мама, мами, мами, where are you? Мама, где ты?» Потому что она родилась слепою. Маму никогда не видела, но мамин голос слышала. «Мама, где ты?» Бог глаза открыл. Один за другим начали вставать с костылей. Глухонемые начали разговаривать. Хромые начали вскакивать на колясках. Сошла Божья сила. Что я делал? Сам из Украины. Я стоял там вместе с братьями. Я вижу, как слезы льются. С Англии, с Германии приехали, с Америки, с Канады. Они плачут, каждый что-то видит, каждый что-то, какую-то картину рисует Дух Святой. Я видел эту картину, и я начал молиться, Господи, здесь в Африке нет то, что имеем мы, но здесь такие чудеса. Когда Ты дашь на наш народ, чтобы увидели мы такие чудеса? И Дух Святой сказал, мы все это услышали. Время приближается апостольского периода, когда тень проходящих моих мужей будет поднимать больных. Мы сегодня стоим на пороге, и я твердо верю, не просто верю, я твердо знаю, что сегодня приближается время апостольского времени, когда сила будет действовать большими чудесами и знамениями, потому что есть елей, есть масло помазания от Святого Духа. Мы имеем Духа Святого, а не Дух Божий, там свобода.
Кербелегеудес. Аллилуйя. Я хотел бы, чтобы мы еще подняли молитву. Господи, нету рабы Твоей ничего. Нету раба Твоей ничего дома. Но у меня есть елей, хотя его мало. Но я хочу этот елей, чтобы он наливался. Этот елей принесет мне благословение. Этот елей принесет мне ответ. Этот елей принесет исцеление. Этот елей принесет благодать. Этот елей принесет чудо в мою судьбу. Что есть у тебя в доме? Кербелегеудас. Ничего. Ничего нет у рабы твоей, кроме сосуда с елеем. Аллилуйя! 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 Мы можем поднять наши руки и сказать: Господи, посмотри, вот я, Твое творение. Господи, посмотри, Ты меня сотворил. Я свои пальцы поднимаю к Тебе, руки поднимаю к Тебе. Налей, налей, налей! Кербелегеудес, аллилуйя! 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 Знаете, что больше всего
більше всього зцілення приходило при тому, як люди прославляли Бога. Більше всього благословіння приходило, коли люди прославляли Бога. Більше всього благодаті приходило, коли люди прославляли Бога. Ми завжди просимо. Знаєте, що я відчуваю від Духа Божого зараз? Кожний проповідник чекає від Господа цю ізюмінку. Оцей момент, коли він приходить. 2 секунди, 3 секунди. Ми інколи молимося, ми дивимося нашого сусіда, як він молиться. Нам стидно молитися іншими мовами. Інші мови – це знамення для невіруючих. Не стидайся, яка в тебе мова є. Як ти можеш говорити? Крамане, като, шакіта, тарабалаба, санто. Нехай ця вся площа ще раз повниться Духа Святого. Бог зійде. Чуєте? Зцілення послав Бог, прощення послав, слово своє, пророче слово, благословіння та погоди. А ось слави Божої хочеться побачити, але ми боїмося слави Божої, правда? Бо як прийде, ми не можемо стояти. Можемо ми голосно крикнути «Алілуя!» «Санта талалала башатта ребереке утана!» «О, нехай слава Божа, нехай сила Святого Духа повіє на це місце!» Боже, за те, що ти, Господь, сьогодні протягуєш твої руки милості, хвала тобі. Я прошу, Господи, благослови кожного присутнього, хай Дух Святий зійде на наше село, торкнись кожного жителя. Благослови нашу Україну, захисти, Господи, від всякого горя, нещастя і біди. Хай більше і більше Дух Святий продовжує працю. Хай всі люди навернуться до Тебе, Боже. Ми молимо Тебе. І надалі благословляй ці служіння. Ми молимо Тебе, Господи. Захищай від всяких задумів сатани. Бережи, Господи. Народ Твій оберігай в ім'я Ісуса Христа. Господи, з миром Твоїм відпусти. Хорони в дорозі народ Твій, Господи. В дорозі, Господи, транспорт зберігай. Від аварій, нещастя, біди, Боже, зберігай в ім'я Ісуса Христа. Ми молимо Тебе, Господи. Благослови керівників нашої держави, президента, уряд, парламент благослови. І нашу, Господи, місцеву владу благослови, Господи.
і охоронців, які теж стараються, щоб у порядок, Господи, сприяють для проповіді Твоєї Євангелія. Благослови ми їх, благословляємо Твоїм іменем, ім'я Ісуса Христа. У всьому Тобі, Господи, хай буде слава. Благослови їхні сім'ї, їхні родини, благослови їхні душі спасінням, в ім'я Ісуса Христа. Честь і подяка Тобі, Отець, Дух Святий. Амінь.